Вітаємо, друзі. Дякуємо, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі 2 години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Пакет довготривалої допомоги для України буде незабаром ухвалений. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що відповідне рішення буде ухвалене на літньому саміті у Вільнюсі. За його словами, новий пакет допомоги має привести Україну до стандартів НАТО протягом кількох років. Яким саме чином поки що невідомо, втім Столтенберг заявив, що це однозначно наблизить Україну до Альянсу. Також генсек повідомив, що на самому саміті, який відбудеться вже у липні, не обговорюватиметься питання запрошення України до членства, але розглядатиметься питання про те, як наблизити Україну до Альянсу. Майбутнє України в НАТО, але зараз пріоритетом для України є утвердження себе як суверенної та незалежної держави. Інакше немає сенсу обговорювати членство. Після закінчення війни повинні бути домовленості щодо безпеки України, щоб Росія з часом не змогла переозброїтися і напасти знову. Максим Жигун, політолог, долучається до нашого ефіру. Також відеозв'язком із нами Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Панове, вітаємо. Доброго дня. Отже, не очікувати Україні запрошення на вступ до Альянсу, тим пропонують нам і довготривалу допомогу, і говорять вже останнім часом дуже довго про якісь гарантії безпеки, які може отримати Україна на своєму шляху до Альянсу. Пане Максиме, давайте почнемо з вас. Наскільки взагалі от такі альтернативні пропозиції, які лунають з боку Альянсу, вони нам підходять, і чи є це поки що на даному етапі для нас, в принципі, втішними такими заявами і альтернативою от цьому запрошенню, яке б ми хотіли, щоб пролунало у Вільнюсі? Справа в тому, що ми вже неодноразово ставали свідками заяв від військово-політичного керівництва України з приводу того, що Україну задовольняє лише повноправне членство в Північно-Атлантичному альянсі і альтернатив йому бути не може. Разом з тим, ми також розуміємо, що до завершення повномасштабної війни перемогою України у нас точно немає зараз шансів приєднатися до НАТО тут і зараз, але разом з тим ми маємо посилювати нашу оборону, ми маємо ставати все життєздатнішими у військовому контексті, тому, звичайно, що ми потребуємо якихось гарантій безпеки, і ніхто від них відмовлятися, очевидно, не буде, тому що це було б точно неправильним кроком. От, власне, багато розмов з приводу цих гарантій безпеки, якими вони можуть бути. Там тижні назад з'являлася інформація в західній пресі, що це можуть бути якісь там на зразок ізраїльської моделі гарантії, які насправді нам точно не потрібні. Ми зовсім інша країна в іншому контексті з іншою війною, і ми потребуємо інших гарантій безпеки, варіантів яких є також багато. Що стосується заяви Столтенберга і їхнього бажання допомагати Україні на системному рівні, ну, я думаю, ніхто не буде цьому суперечити, ми навпаки вдячні. Головне, аби ця підтримка, вона посилювалася, вона демонструвала, що Україна дійсно прогресує як у питаннях інтеграції до НАТО, так і в питаннях якості озброєння, яке ми маємо. І тут ми зробили дуже серйозний поступ за місяці війни. Якщо б хтось сказав би там півроку, рік тому, що Україна буде відряджати своїх пілотів на навчаннях на там західних винищувачах, мабуть, сказали б, що це неправда і це якась казка. Але це відбувається зараз. Якщо, наприклад, цей пакет довготривалої допомоги передбачатиме надання Україні сучасної авіації, якщо він передбачатиме збільшення кількості сучасних систем протиповітряної оборони. Можливо, тут буде питання про відновлення інфраструктури злітних майданчиків інших полігонів в Україні, то я вважаю, що це якісний крок вперед. Але, знову ж таки, підкреслю, головне, аби ці гарантії безпеки не виключали і не ставали альтернативою вступу України до НАТО. Тобто там скрізь має бути представка до вступу України в НАТО, яка беззаперечно відбудеться, як тільки Україна завершить війну і зможе займатися цим питанням. Дякую. Пане Єгоре, для вас особисто от ця обіцянка Єнса Столтенберга, що новий пакет допомоги має привести Україну до стандартів НАТО протягом кількох років, яким саме чином поки невідомо, не пояснюється, але може ви розтлумачите, що це може бути за пакет такий, якої саме допомоги і що він дозволить Україні найближчим часом?
Давайте розділяти все ж таки пакет допомоги та гарантії безпеки. Це абсолютно різні речі. І пакет допомоги – це те, в принципі, в рамках чого ми працюємо з Альянсом вже багато років. Це трастові фонди, в тому числі. Це цей пакет допомоги, він буде найбільшим із початку війни. Я думаю, що в історії взаємодії з Альянсом. Ми маємо розуміти, що формат «Рамштайн» з'явився не просто так. Не просто так, не на базі НАТО був він створений, тому що, власне, НАТО, як альянс, який приймає всі рішення, всі вагомі рішення виключно консенсусом, тобто має бути 30 так, вже до Фінляндії зараз вже 31 так, вони не погодили, ну, зрозумілих причин, надання озброєння Україні. Саме тому був запропонований формат «Рамштайн» з менш бюрократизованою системою прийняття рішень і надання допомоги Україні. В рамках саме, власне, Альянсу НАТО нам надається нелітальна допомога. Це від паливно-мастильних матеріалів та там, умовних касок, бронежилетів та палаток для наших Збройних сил до допомоги в збільшенні спроможності в кіберзахисті, наприклад, до дійсно спроможності нашої по там виконанні реформ в сфері безпеки та оборони. І ось про це, власне, говорить на сьогоднішній день пан Столтенберг. Це один з тих пунктів, які також ми виносили чи просили винести на саміт в НАТО, але він точно не перекриває чи не замінює ані членство нашого в НАТО, ані гарантії безпеки між нашою перемогою та нашим вступом до НАТО. Це просто один з тих пунктів, з семи пунктів, які ми просили, власне, поставити і розглянути на саміті в Вільнюсі. Пане Ігор, давайте детальніше спробуємо пояснити нашим глядачам щодо цих гарантій безпеки, які може отримати Україна на шляху до вступу. Розуміємо, що певно йдеться про постачання, зокрема, озброєння. Утім, ну, виникає питання, що озброєння Україні надають і зараз. Чим оці гарантії, якщо вони пов'язані саме із постачанням зброї, а не з наданням якихось безпекових гарантій щодо, наприклад, залучення військових Північно-Атлантичного альянсу, то чим от ці гарантії будуть відрізнятися від того, що ми маємо на тепер? Є на сьогоднішній день декілька варіантів гарантій безпеки в світі, які застосовуються. Є модель Тайваню та Південної Кореї, там де є зобов'язання з боку Сполучених Штатів вступити у війну, якщо буде напад на ці країни. Є модель, яку ми вже проговорювали сьогодні в ефірі, про ізраїльську модель, там де дається доступ до технології фінансування, пряме фінансування армії Ізраїлю в бюджеті Сполучених Штатів на 3,6 мільярди щорічно, плюс там інша допомога. Є формат умовного Будапештського меморандуму, який просто на папері існує і нічого не, власне, не виконує. Нам більш за все буде запропонований ось такий варіант ізраїльський, і на сьогоднішній день, на жаль, інших варіантів, ну, ми не можемо розглядати, тому що жодна країна на сьогоднішній день не зголосилася, умовно кажучи, вступати у війну на нашому боці в разі агресії нової після закінчення цієї війни і нашої перемоги. Я думаю, що може бути розширений формат Ізраїлю, ізраїльської моделі, на те, що пропонувалося, власне, групою Єрмака Расмусена в Київ Security Compact, тому ті пропозиції гарантій безпеки, які були запропоновані Києвом нашим партнерам. А можете, будь ласка, детальніше трошки розказати, от що Україна, ну, як бачить Україна от саме ці гарантії, так, що ми просимо? Чотири складові є в цій пропозиції. Це пряма військова допомога і мається на увазі озброєння. Це інвестування в наш військово-промисловий комплекс, що дозволить нам власними силами створювати власну армію і посилювати її. Це санкції. І це пряма фінансова допомога нашого бюджету, як ми зараз отримуємо під час війни, тому що ми не спроможні за власні податки
і воювати, і забезпечувати, власне, всі свої потреби. Наші партнери можуть обрати один з цих пунктів, може обрати всі пункти і підписати двосторонній договір, який буде зобов'язувати. Оце важливе слово – зобов'язувати. Сьогодні, ви питали, чим це буде відрізнятися, наприклад, від формату «Рамштайн». Сьогодні це добровільна допомога «Рамштайн». Ми ж говоримо про те, що ми маємо підписати з нашими партнерами обов'язки, за якими в разі настання загрози, а не вже агресії, загрози агресії, нам буде надане все необхідне озброєння. І навіть до того, знаєте, до того, як з'явиться загроза, але після вже підпису під документом, почнуться одразу там інвестиції в наш військово-промисловий комплекс і, наприклад, розроблення потенційних санкцій, які можуть бути введені проти Російської Федерації, якщо вона знову захоче напасти на Україну. Панове, Єнс Столтенберг також в інтерв'ю німецькому виданню Welt сказав, що наразі Альянс готує новий орган співпраці з Україною – Рада Україна-НАТО. І навіть анонсували, принаймні висловили сподівання, що перше засідання цього нового органу, воно вже відбудеться під час Вільнюського саміту. І там особисто буде присутній президент України Володимир Зеленський. Можете пояснити, пане Максиме, давайте спершу з вас почнемо. В чому особливість роботи цього органу буде? Чимось він відрізняється від того, що раніше існувала комісія Україна-НАТО? Чи, можливо, ці дві інституції будуть паралельно рухатися? Чи одна замінить іншу? Пане Максиме. Так, ну, комісія Україна-НАТО, вона існувала з 97-го року ще, і вона була таким собі органом консультаційним, де обговорювалися питання там взаємодії України із НАТО, але при цьому якихось рішень ініціюватися чи прийматися за участі України не могло. І, власне, в цьому і ідея полягала НАТО, аби створити замість комісії Раду України-НАТО, яка матиме інші можливості, розширені повноваження обох сторін, зокрема України. Тобто, що тепер це буде не формат 31 плюс 1, як було раніше, це буде 32 учасники ось цієї ради, де Україна буде повноправним членом, яка зможе ініціювати ті питання, які нас цікавлять найбільше, які є для нас найбільш актуальними, яка також зможе голосувати і приймати рішення спільно із іншими країнами НАТО. Що стосується того, чи вони паралельно існуватимуть, ні. Як передбачає там запуск цієї нової інституції, рада має з'явитися на заміну комісії і буде абсолютно іншим органом, який буде, скажімо, потужнішим інструментом і способом продемонструвати підтримку Україні і її прагненню ставати повноправною частиною НАТО. Справа в тому, що в українській владі трошечки по-різному сприймають цю інформацію про заснування Ради. Зокрема, там міністр оборони Резніков сказав, що це серйозний крок вперед і можливість Україні стати фактично країною-членом НАТО, не будучи там навіть юридично. В той час, коли міністр закордонних справ Кулеба каже, що потрібно обережно ставитися до подібних ініціатив, адже за ними може перебувати небажання, скажімо, країн-членів НАТО сприяти вступу України до НАТО. Тобто це, що може бути також замінником і альтернативою вступу до НАТО, тому ми ставимось до цього із певним скепсисом, вдячністю, але скепсисом і бажанням більшого. Тому що замінником вступу України до НАТО і повноправного членства не може бути жодна нова конфігурація рад, консультативних органів, якихось інших інституцій всередині НАТО. Тому, звісно ж, що це хороший крок, але до того, як Україна приєднається повноцінно до Північно-Атлантичного альянсу. Пане Єгоре, у вас, як голови делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї, у вас взагалі є такі якісь застереження подібні? Чи все ж таки Україна отримає в рамках цієї ради більше повноважень, більше можливостей? Зараз тут потрібно розглядати в пакеті, що разом з Радою нам запропонують. Конкретні перспективи членства абсолютно супер, абсолютно чітко. Ми зараз переходимо в формат Ради, який нам дійсно надає більше повноважень. Ми маємо право голосу, ми зможемо інституалізуватися всередині Альянсу. Власне, Рада – це найвищий
рівень взаємодії перед членством в самому альянсі. Власне, на нас будуть розповсюджуватися всі ті самі права, окрім статті 5 Вашингтонського договору. Тобто це дійсно посилення і підвищення нашого рівня взаємодії з альянсом. Але це точно немає і не може бути замінником нашого членства. Тому якщо на саміті в Вільнюсі нам скажуть, що давайте зараз ми пропонуємо вам перейти від комісії до Ради НАТО, але ми чекаємо вас в альянсі як того, тоді, коли дозволять безпекові умови або після завершення цієї війни, я думаю, що це буде найкраща комбінація на сьогоднішній день з конкретними кроками, що мають бути зроблені для того, щоб Україна стала членом Альянсу в найближчому майбутньому після перемоги. Пане Єгоре, а є такий ризик, так, що справді цю Раду і Україні цю пропозицію можуть на саміті у Вільнюсі запропонувати як альтернативу вступу? Такий ризик є, і тоді як реагувати Україні в такому випадку? На сьогоднішній день я не бачу сигналів, які б говорили про те, що це альтернатива. Як і сигналів, що нам запропонують виключно гарантії безпеки як альтернативу. Ми на цьому наголошуємо, ми говоримо про безальтернативність нашого членства і нічого меншого нам не потрібно. Як кроки задля того, щоб більше інтегруватися де-факто і потім отримати де-юре запрошення і членство, ось як цей крок створення Ради на сьогодні, оце окей. Але як замінник точно ні. Нещодавно звучали тези від аналітиків, зокрема, про те, що Україна може отримати дорожню карту за спрощений шлях до вступу до НАТО. Утім, от Сполучені Штати заявили про те, що цю процедуру спрощувати для нашої держави не планують. Таке от заявив президент США Джо Байден під час спілкування з журналістами на авіабазі Ендрюс поблизу Вашингтона. Він зазначив, що Україна вже показала здатність до координації і в цьому сенсі зробила все можливе. Але залишається ще низка питань, зокрема, щодо захищеності української системи, щодо відсутності корупції та щодо дотримання усіх стандартів, яким відповідають інші країни НАТО. Байден наголосив, що Україна здатна виконати всі ці умови, але це не відбудеться автоматично. Нагадаємо, раніше в західних ЗМІ з'явилося припущення, що на липневому вільнюському саміті НАТО Україні зможуть запропонувати спрощену процедуру приєднання до Альянсу після війни без виконання так званого плану до членства. Пане Ігоре, розшифруйте, будь ласка, що таке питання щодо захищеності української системи, щодо відсутності корупції та щодо дотримання усіх стандартів? Я думаю, що тут потрібно правильно трактувати позицію Сполучених Штатів. Сполучені Штати, до того ми бачили, що новини від Білого Дому про те, що Сполучені Штати не проти отримання Україною членства без ПДЧ, без плану дій щодо членства. Тут іде, знаєте, мені здається, що Сполучені Штати займають таку позицію, що ми позбавимося зайвих бюрократичних процедур щодо, власне, таких як план дій щодо членства, але все одно Україна має виконати своє домашнє завдання, на яке нам, власне, і там допоможуть, виділять в тому числі в тому пакеті допомоги, який буде проголосований чи анонсований на саміті в липні з боку НАТО для нашого реформування в сфері безпеки і оборони. Тобто тут Сполучені Штати говорять про те, що ми готові вас підтримати, ми розуміємо, що ви реформуєтеся, але вам потрібно зробити домашнє завдання. І це нормально абсолютно. Ми розуміємо, що нам потрібно реформувати там нашу Службу безпеки України, реформувати Держтаємницю і ще деякі пункти, які нас наблизять до принципів та стандартів НАТО. Але дуже важливо, що не звучить вже ПДЧ, який може нас відкинути на декілька років, умовно кажучи, тому що виконання ПДЧ – це все ж таки більш забюрократизована процедура. Пане Максиме, ви особисто як сприймаєте таку заяву американського президента та, власне, ці вимоги, які він висуває? Ви знаєте,
За останні тижні багато інформації ширилося західними медіа. І, до речі, саме американські медіа авторитетні почали вкидати інформацію про те, що Байден, мовляв, намагається переконати партнерів по НАТО для того, аби прийняти Україну туди швидше і за спрощеною процедурою. Після цього з'являється інформація від того ж Байдена, що подібних ініціатив не було. І ми там за повноцінне виконання всіх зобов'язань Україною перед вступом до НАТО. Ну, мені видається, що тут ключовий фактор в тому, що, в принципі, Сполучені Штати, на відміну там від року тому, коли казали, що вступ України в НАТО має відбутися в інший час і за інших обставин, зараз говорять про можливість виконання Україною певних зобов'язань на шляху до НАТО. Тут дуже важливий фактор в тому, що Україна сама зацікавлена в тому, аби виконати, скажімо, повний перелік вимог для свого ж суспільства, для українського народу, перед тим, як вступати до НАТО і бути, скажімо, готовою на всіх фронтах. Оскільки так чи інакше, усі ось ці рекомендації з приводу початку перемовин про вступ до Європейського Союзу, можливі вимоги щодо вступу до НАТО – це всі ті кроки, які потрібні в першу чергу українському суспільству, українському народу. Тому нічого в цьому поганого насправді немає. Але разом з цим надзвичайно важливо, аби ми на цьому вільнюському саміті побачили перелік той самий ось тих вимог, про які говорить Байден, можливо, інші представники НАТО і НАТО як інституція, які ми маємо виконати перед тим, як вступити до Альянсу. Я впевнений, коли ми матимемо на руках документ із переліком ось цих вимог, рекомендацій, прохань, можемо їх називати по-різному, але ось тоді розпочне рухатися активніше механізм, який дасть нам якийсь орієнтир і по змістовній частині, і по часових рамках. Тобто ми зможемо принаймні передбачити, скільки потрібно часу Україні для того, аби реалізувати ті чи інші зміни. Ну і на сам кінець я хотів би ще раз підкреслити те, що попри заяви і Європейського Союзу, і НАТО про те, що там в одному випадку Європейський Союз – це виключно економічна інституція, а НАТО – це виключно оборонна інституція, це дуже політизовані організації, в яких політична воля вирішує багато що в процедурних моментах. Тому від того, наскільки будуть сприятливі умови для України від наших партнерів, наскільки ми зможемо налагодити відносини і пробити ось цю скелю непорозуміння, яка донещодавна точилася і існувала між Україною і Північно-Атлантичним альянсом, тим легше нам буде виконати всі ці вимоги. Дякую. Пане Єгоре, ви сказали, що щодо ПДЧ, що воно автоматично відкине нас на кілька років назад. Давайте, якщо можна, розтлумачте, бо ну, об'єктивно так виглядає, принаймні з нашої точки зору, що яке там ПДЧ? Україна зараз на цьому етапі війни продемонструвала те, що вона, як ніхто, її військо заслуговує на те, аби отримати запрошення одразу і ні про які інші варіанти не йдеться. Отже, справді, чим загрожує ПДЧ, чим воно так може налякати чи не налякати, і наскільки воно насправді нам зараз актуальне і потрібне? Знаєте, ще декілька років тому для нас ПДЧ було таким найкращою, найбажанішою мрією. І ми розуміли, при тому, що ПДЧ – це, знаєте, тільки початок великої роботи на шляху до членства. Зараз я вважаю, що нашим ПДЧ, власне, є наша перемога. Виконанням цього ПДЧ є, власне, наша перемога. На сьогоднішній день ми з сімимильними кроками наближаємося до стандартів НАТО і на полі бою, і, тренуючи наших бійців за кордоном, переходячи на озброєння, обмінюючись розвідданими з нашими партнерами і багато в чому. Плюс до того ми проводимо досить багато реформ в сфері безпеки і оборони, незважаючи на війну, і в Верховній Раді голосується законопроект. Більш того, ми зараз виконуємо 7 вимог, умов копенгагенських, які висунуті до нашого вступу до Євросоюзу, що, в принципі, також багато в чому перекриває вимоги щодо вступу нашого в НАТО. Тому що НАТО – це все ж таки військово-політичний блок, і там мають бути стандарти виконані не тільки військові або в сфері безпеки, але і в верховенстві права, в
принципах демократії, свободи слова і так далі, і так далі. І це, власне, ми зараз робимо щодо наближення нашого членства в Європейському Союзі. Тому про якісь ПДЧ на сьогодні вже немає йти мова. Ми виконуємо цей ПДЧ досить швидко. І сьогодні, власне, ми говоримо про те, що ми готові і далі продовжувати. І є приклади інших країн, зокрема Болгарії чи Румунії, які були прийняті далекі від стандартів НАТО. Це все технічні питання, які можуть бути узгоджені, навіть коли Україна буде прийнята в альянс. Тут абсолютно чітко було вже сказано, це більше політичне рішення. І це політичне рішення має бути прийнято всередині альянсу щодо нашого вступу в НАТО. І я сподіваюся, що воно буде прийнято. Сьогодні ми бачимо багато сигналів про те, що позиції країн-лідерів, зокрема Сполучених Штатів, Франції та Німеччини, вони змінюються, вони трансформуються, вони розглядають різні варіанти вже як і яким чином Україну прийняти в НАТО, а не чи приймати, чи не приймати Україну в НАТО. І це досить гарний сигнал. Я думаю, що ще чіткіші сигнали ми побачимо, власне, по результатам саміту в Вільнюсі вже цього року. Пане Максиме, ще хочете поговорити про про підтримку України на шляху до вступу? От, зокрема, наприклад, тієї Швеції. От бачимо, що вже достатньо часу пройшло з моменту, коли Фінляндія вступила до Альянсу. Швеція все ще знаходиться на порозі. Поки що є проблеми із позицією Туреччини та Угорщини. Країни висувають свої вимоги, розуміючи, що хочуть кожен для себе виграти ті чи інші преференції, вирішити свої якісь питання. На жаль, поки що Атлантичний альянс, Північно-Атлантичний альянс не відходить від цієї доктрини одностайності щодо рішення на вступ. З якими країнами, як ви вважаєте, буде найскладніше взагалі домовитися? Чи, в принципі, найголовніше це переконати там Сполучені Штати, а далі вже справа буде за невеликим? Це що стосується України, ви запитуєте, так? Так, звісно. Я переконаний в тому, що Угорщина, як вірний троянський кінь Росії, яка знаходиться на короткому повідку в питаннях протидії взагалі всьому прозахідному і проєвропейському, проблеми в нас з ними можуть з'явитися, але, як ви кажете, не відходять поки що від усього права єдиного голосу і прийняття рішень, але насправді є і тут зрушення. Пригадаємо нещодавні заяви канцлера Німеччини Олафа Шольца, який заявив, що принаймні на рівні Європейського Союзу має бути змінене ось це правило і прийматися рішення мають звичайною більшістю голосів, що насправді є для європейських романтиків, які створили Європейський Союз якимись радикальними змінами, революційними, але тим не менше мені видається, що це виклик часу. І він має з'явитися не лише з приводу процедур у Європейському Союзі, але й також і всередині країн НАТО. Не знаю, наскільки швидше, але певні зміни є. Я думаю, що Угорщина може видозмінити дуже швидко свою позицію, знову ж таки, зважаючи на те, що вона політична і продиктована близькістю економічною, там, можливо, навіть корупційною керівництва Угорщини із Росією. І вона зміниться дуже швидко після того, як ті ж інституції, як Євросоюз, і НАТО змінять дещо своє ставлення до Угорщини і тих можливостей, постійних траншів фінансових, допомоги, дешевих кредитів, інших речей, які вони надають сьогодні Угорщині, коли вони були просто прикручені до мінімуму. І ось тоді я думаю, що Орбан, який, знаєте, 20 років свого політичного життя перебуває в найвищих політичних кабінетах і кріслах, дуже швидко змінить своє думку, своє бачення після того, коли побачить тиск з боку європейських інституцій того ж НАТО, коли зрозуміє, що кошти перестануть потрапляти до угорського бюджету напряму із Європейського Союзу і західних інших організацій, і після того, коли він зрозуміє, що ось той фактор і важіль впливу, який він має зараз, він перестане нести якусь політичну вагу і цінність. Тому з приводу Угорщини, я думаю, що ситуація доволі швидко вирішиться після того,
коли певні механізми будуть задіяні на рівні ось цих інституцій. Що стосується інших держав, ну, ми вже зараз маємо, якщо я не помиляюсь, понад 20 двосторонніх угод, заяв з боку країн-членів НАТО, які підтримують вступ України до Альянсу. Звісно, що найскладнішою ситуація залишається з тими ж Сполученими Штатами, Францією, Німеччиною. Це передові держави там Північної Америки і Європи. Це держави, які формують порядок денний багато в чому світу в цілому. І там є певні занепокоєння. Принаймні, в Німеччині понад половина мешканців цієї країни проти там швидкого вступу України до НАТО. І ми маємо розуміти, що Шольц, як людина, яка таке враження, що рахує кожен голос своїх виборців, буде на це безперечно зважати. Тому тут, звичайно, справа полягає у постійній комунікації, налагодженні діалогу, в зближенні як дипломатичному, так і особистісному українського керівництва із німецьким. Так само стосується це і роботи із парламентом тієї ж Німеччини чи Франції, які багато на що впливають. Тому, звичайно, попереду на нас чекає багато роботи, але сказати, що буде цей процес надскладним і неможливим, ми точно не можемо. От в Швеції я переконаний, що на цьому вільнюському саміті все може скластися дуже навіть добре, і ключовий фактор тут – це переобрання на посаду президента Ердогана в Туреччині і зміну його позиції, ймовірно, частково по відношенню до тієї Швеції. І навіть президент Байден нещодавно заявляв, що він впевнений в тому, що найближчим часом Швеція приєднається. От побачимо, як відбудеться там, і будемо прогнозувати, на що розраховувати Україні. Ну, нехай хоча б одній країні з жовто-блакитним прапором на цьому вільнюському саміті дадуть зелене світло на вступ до Альянсу. Дякуємо, зрозуміло. Працюємо з усіма, в будь-якому разі, в першу чергу з основними гравцями. Дякую, що пояснили. Максим Джигун, політолог, долучався до нашого ефіру. Європейський парламент закликав НАТО запросити Україну до Альянсу. Євродепутати ухвалили відповідну резолюцію, в якій висловили очікування, що процес приєднання розпочнеться після закінчення війни і буде завершений якомога швидше. Інтеграція України як до НАТО, так і до ЄС посилить регіональну і глобальну безпеку у світі, наголосили в Європарламенті. Пане Єгоре, оцей заклик європарламентарів до Альянсу, він наскільки на руку зараз Україні? Що він, розуміємо, що він не вирішує нічого глобально, але це точно про глобальну підтримку, європейську підтримку. Знаєте, це такий ланцюжок позитивних заяв в парламентах наших партнерів, наших друзів. Польський Сейм, Литовська, Естонський парламент, Литовський парламент, багато країн підтримали і досить чітко висловилися щодо підтримки і бачення України в Альянсі вже найближчим часом. Звісно, що Європейський парламент також потужна інституція, яка дає сигнал, власне, те, що є погодження серед європейських країн про те, що Україну чекають в НАТО. І це сигнал, я думаю, що перш за все нашим партнерам за океаном, до Сполучених Штатів, які поки що притримують свою публічну позицію щодо підтримки українського членства в НАТО. Я можу сказати, що це, можу, знаєте, припустити, що це притримування ось такої публічної, публічного висловлення, воно більше направлене на Російську Федерацію, щоб не давати їй більше, знаєте, аргументів в розпалюванні чи в ескалації цієї війни, що ось бачите, ми якраз боролися щодо нерозширення НАТО, а ось Сполучені Штати підтримують і говорять про розширення, і тому ми можемо там вдатися до більшої ескалації. Я можу спрогнозувати, що саме через це така обережна політика, публічна політика Сполучених Штатів і Байдена, зокрема. Але ми маємо все ж таки, знаєте, оцінювати не по словах, а на справах. І по ось, власне, конкретним крокам ми бачимо фактичне зближення і Альянсу, і України. І ми побачимо, я думаю, що ось це перетворення на Раду, збільшення взаємодії на практичному оперативному рівнях щодо там
тренування солдат, обміну розвідданими і так далі, і так далі. Тому тут, я думаю, що ми отримуємо все, що ми хочемо, як це було вже неодноразово протягом цих більш ніж півтора року війни. Ми чули ні на 155-мм артилерію, хаймарси і навіть літаки F-16, але ми власне, отримали все, що хотіли, і скоро в небі над Україною з'являться і F-16. І ми будемо в НАТО, і ми це також отримуємо. Просто зараз іде певна політична гра, знову ж таки, зважаючи на можливу ескалацію з боку Російської Федерації. Дякуємо дуже за вашу експертизу. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Вадим Денисенко долучається до нашого ефіру, політолог, директор Інституту майбутнього. Пане Вадиме, вітаємо. Вітаю вас. Нещодавно почули заяву від речника диктатора Путіна про те, що, мовляв, одна з цілей так званої спеціальної військової операції, як демілітаризація України, вже виконана, мовляв, українці воюють західним озброєнням, а не власним, тому все, демілітаризація, ставимо галочку, рухаємося далі. І от ще одна з офіційних цілей повномасштабного вторгнення, яку декларував Кремль, було недопущення вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, зокрема, недопущення розширення НАТО і недопущення збільшення кордону із НАТО у Росії. Врешті бачимо, що Фінляндія вже вступила, і Швеція просто на порозі. І от якщо говорити про перспективи того, бачимо, що будь-яку абсолютну поразку росіянам можуть подати як перемогу. І от що будуть говорити офіційні там або пропагандисти, той самий Пісков росіянам після того, як Україна посяде своє законне місце з-поміж членів Північно-Атлантичного альянсу, як вважаєте? Ну, дивіться, перш за все потрібно повернутися до самої заяви Піскова. Тобто ми повинні зрозуміти, що протягом останнього тижня в Росії починають змінювати наративи з приводу суті цієї війни і міфології цієї війни. Причому це роблять як на найвищому рівні, так і спікери явно там третєсортного або навіть маргінального штибу. Тобто, в принципі, що вони зараз говорять? Вони говорять про те, що, ну і це загально відомо було до цього моменту, про те, що війна розпочалася задовго до 2022 року, і розпочав Захід, коли не дав можливості виконати Мінські угоди, ну це ми чули неодноразово вже багато років підряд. А далі йде цікавіше. Далі, в принципі, недаремно Путін витягнув папірець, який він сказав, що це нібито в Стамбулі підписані договори з Україною. Насправді всі прекрасно розуміють, що ніяких договорів із Україною в Стамбулі ніхто не підписував. Але тим не менше він таким чином пробує пояснити, що наївні росіяни, в лапках наївні, саме тому пішли з-під Києва, тому що вони повірили, що Україна іде на якісь переговори з ними. Потім іде величезна пауза, про Херсон і Харків вони взагалі не згадують. І далі, в принципі, ми переходимо відразу до 2023 року, до літа, де вони говорять про те, що всі цілі війни вже фактично досягнуті, контрнаступ провалився, ніяких територіальних втрат серйозних в Росії не буде. І, дорогі росіяни, ми, по суті, вже перемогли в цій війні. Тобто, по суті, насправді, от вони на сьогоднішній момент, вони іще не впевнюють суспільство, але точно вже починають промацувати ґрунт для того, щоб почати говорити про те, що все, війна закінчується для росіян в широких масах, тому що основні цілі вже досягнуті, кордони якісь там посунуті і так далі, і так далі. Для чого це робиться? Судячи з усього, це початок з однієї сторони передвиборчої кампанії Путіна, з іншої сторони, очевидно, все ж таки треба населенню пояснювати, що вони роблять, і от таким чином вони пробують пояснити, що Росія свої цілі досягла, тепер, в принципі, повинно НАТО відійти в сторону, повинно Україна вже демілітаризована, і тому особливо нічого тут робити не треба. І от навколо цього от вони почнуть, я впевнений в цьому, що почнуть найближчим часом розгортати свою інформаційну кампанію, причому як на території Росії, так і на території України. Ну, тим не менш, демілітаризація так звана, це лише одна з цілей, і навіть якщо поставити біля неї галочку, залишається ще, я навіть не хочу зараз вголос говорити ці слова, які зазвичай озвучує Кремль. Утім, нещодавно на зустрічі із пропагандистами-воєнкорами Путін ще раз декларував про те, що, мовляв, основоположні ці глобальні цілі так званої спеціальної воєнної операції, вони залишаються незмінними, хоча попри те, що ми бачили певну еволюцію цієї мети повномасштабного вторгнення і у пропагандистів, і навіть у політиків з президентом
президентської партії «Єдина Росія», так, там, де взагалі казали, що деякі цілі спецоперації, вони вже просто не мають сенсу. Утім, Путін все одно продовжує стверджувати, вони залишаються незмінними. Про що це може свідчити? Мовляв, чи не логічніше було б навпаки сказати, що ми там якимсь чином зробили їх більш гібридними, там трошки змінили, еволюціонували, і от тепер, мовляв, досягли? Ні, головна ж ціль – це насправді боротьба із колективним Заходом. Тому в даному випадку вони будуть весь час говорити про те, що цілі залишаються незмінними, тому що Захід не дружній до Росії. Захід збирається знищити Росію, і тому, от, власне кажучи, і потрібно всі ці цілі проговорювати. Тому не далі, як сьогодні, Пісков заявляв, черговий раз заявляв всю цю нісенітниці про те, як білоруси готують, поляки готують переворот в Білорусі. І, тобто, всі ці наративи, от так чи інакше, вони будуть крутитися навколо цього жахливого злого Заходу, маріонетками якого є Україна, Польща, Литва, Латвія, Естонія і ряд інших країн, які хочуть, в принципі, знищити Росію, а росіяни нещасні, от вони змушені захищатися. Тому з цієї точки зору всі їхні наративи будуть незмінними до політичної або фізичної смерті Володимира Путіна. А от до слова, ви згадали Білорусь, Лукашенко вже заявив про те, що приміщення йде боєголовок ядерних на його територію, деякі, мовляв, вже там, і це взагалі перше переміщення такого виду озброєння з часів розпаду Радянського Союзу. Лукашенко навіть стверджує, що ті боєголовки, які отримає Білорусь, вони значно потужніші, ніж навіть ті бомби, які скидалися на Хіросіму. Як реагує Північно-Атлантичний альянс взагалі на такі переміщення? Як ви можете оцінити цю реакцію? Адже, ну, насправді, посунення ядерної зброї до кордонів, наприклад, тієї ж там Польщі, так, країн Балтії, в принципі, не набагато зменшують кількість часу, який знадобиться російським ракетам, щоб долетіти туди. Утім, все одно, має ж певно бути якась адекватна реакція, бо Лукашенко вже навіть погрожує взагалі планеті ядерною війною у випадку, якщо він відчує якусь небезпеку для власної країни. Тобто, ще раз, диктатор Білорусі погрожує світові ядерною війною. Як має реагувати Альянс на це? Наскільки адекватна відповідь? Ну, як і на будь-які заяви божевільного, тому що кнопка все одно залишається в Росії, і Лукашенко єдине, що надає, це надає територію для розміщення російської ядерної воєнної бази. Тому від Лукашенка взагалі нічого не залежить в питанні ядерної безпеки Європи чи світу взагалі. Тому в даному випадку навіть росіяни змушені були виступити із спеціальними заявами після відповідних спічів Лукашенка. Це вони чітко сказали про те, що червона кнопка залишається в Москві, і ніяких ядерних чемоданчиків з ядерними чемоданчиками з Лукашенком ніхто ходити не буде. Тому в даному випадку ми повинні просто чітко розуміти, що для чого це робить Путін, для чого йому ядерна база на території Білорусі. Вона нам потрібна з двох причин. Перше, це ще більше прив'язування Білорусі до Росії, тому що Лукашенко все одно пробував грати в слугу двох господарів і грав в слугу одночасно і Пекіна, і Москви. З іншої сторони, ядерна база на території Білорусі – це іще одна можливість для переговорних позицій. Тобто пізніше, коли все ж таки дійде справа до якихось переговорів, одним із факторів того, що Росія відходить в сторону, можна буде розтрагувати базу на території Білорусі, яка не має жодного стратегічного значення, але росіяни можуть сказати, ми забираємо базу із Білорусі, а ви нам у відповідь там 1, 2, 3 і виставлюються певні хотілки. Тому от саме з цієї точки зору, а не з точки зору ядерної там загрози для світу, треба розглядати появу ядерної бази на території Білорусі. Це поки що не більше, ніж блеф. Дякуємо, що пояснили, це важливо. Пане Вадим, насправді один із натівців, самий найголовніший з них, відреагував уже. Єнс Столтенберг заявив, що ядерна зброя Білорусі тільки посилить вимогу країни щодо швидкого вступу до НАТО. І це він повідомив у інтерв'ю виданню німецькому Welt. Ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь, що справді розміщення російської ядерної зброї на території наших сусідів, воно, напевно, прискорить вступ України до Альянсу? Ну, мені б дуже хотілося в це вірити, хоча я розумію, що будуть іти достатньо серйозні бюрократичні історії і заява Джо Байдена, яку він зробив кілька днів тому, про те, що Україні потрібно вирішувати цілий ряд внутрішніх питань, вона навряд чи вселяє оптимізм щодо вільнюського саміту.
будемо, звичайно, сподіватися, що нам вдасться добитися хоч якихось більш-менш конкретних заяв, але те, що дорожні карти по вступу України до Альянсу на Вільнюському саміті ми не отримуємо, ну, на жаль, я в цьому майже впевнений. Хоча, знову ж таки, дуже хотів би помилятися. Угу. Ну, будемо чекати, власне, самого саміту, будемо сподіватися, що Україна там отримає ту відповідь, на яку по щирості заслуговує. Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього, був з нами. Дякуємо вам. Дякуємо. Надзвичайно. Рухаємося далі. Росія продовжує чинити воєнні злочини, не гребуючи абсолютно будь-якою мораллю. Зокрема, от в Російській Федерації відбувся суд над полоненими оборонцями Маріуполя. Таке от розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. На лаві підсудних опинилося 22 українця, серед них 8 жінок, які працювали кухарями на Азовсталі. Країна-агресорка цинічно звинуватила захисників у нібито причетності до терористичної організації та участі в акціях з повалення влади у так званій ДНР. Наступне засідання призначили на 28 червня. Лубінець закликав світ реагувати на такі ганебні судилища українських захисників. На лаві підсудних мають опинитися не ті, хто захищається, а ті, хто спричинив агресію. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучається до нашого ефіру. Пане Геннадію, вітаю. Вітаємо вас. Вітаю вас. Звинувачувати військовослужбовців, те, що вони боронять свою батьківщину, наскільки це може підпадати під взагалі порушення норм міжнародного права? Дайте свою оцінку, будь ласка. Ну, справа в тому, що національні суди в цій частині, вони мають на увазі суди Російської Федерації, вони дійсно не мають компетенції розслідувати такого плану справи, тим більше, якщо мова йде про людей, у яких згідно до Женевської конвенції є статус військовополонених. Але вони, як завжди, сприймають особливо, скажімо так, юридичну матерію цього всього, що відбувається. Ну, от один приклад, буквально в квітні місяці ще 22-го року слідчий комітет Російської Федерації порушив кримінальну справу щодо того, що військовослужбовці Збройних сил України здійснюють дії, щоб перешкодити реалізації цілей так званої спеціальної воєнної операції. І вони на юридичній мові це вкладали в формулювання обвинувачення і формулювання злочину. Тобто те, що українські Збройні сили на території України відповідно дають відсіч військам, які вторглися на неї, вони сприйняли як злочин проти відповідно Російської Федерації. Ну, власне, от в цьому контексті вони і продовжують свою діяльність. І тих людей, які в Ростові сьогодні перебувають під вартою і в межах судової юрисдикції проходять судові засідання, вони ж обвинувачуються так само всього-навсього в участі, власне, в полку Азов, який є абсолютно офіційним підрозділом Національної гвардії України. І, звичайно, за це відповідальності будь-якої кримінальної в нормальних умовах бути, в принципі, не може. Відповідно, в нашій ситуації вони є військовополоненими, і сама по собі участь у Збройних силах, які здійснюють протистояння з російськими збройними силами, безумовно, не може підпадати під ознаки їхнього ж кримінального закону. І ще один цікавий момент. Так, вони визнали полк Азов типу, згідно до свого законодавства, терористичною організацією, але це навіть з їх точки зору відбулося в серпні 22-го року. Тобто, за що їх судять, взагалі не зрозуміло, тому що закон в цьому сенсі зворотньої сили немає, і навіть ті обвинувачення, які їм висунуті, вони, по суті, є неспроможними. Вже відреагувала на це судилище міжнародна правозахисна організація Amnesty International. Вона сказала, що російська сторона вчиняє воєнний злочин, буквально, оскільки позбавлені військовополонених права на справедливий суд. Власне, це є проявом воєнного злочину. Ви погоджуєтесь, розтлумачте, будь ласка, наскільки це справді є злочином з боку Російської Федерації і саме воєнним? Я думаю, що мова йде про порушення власне прав військовополонених, і на це звертає увагу Amnesty International. Теоретично такі обвинувачення в плані обвинувачення російської влади вони можуть мати місце, але знову таки сьогодні ми констатуємо, що фактично всі можливі військові злочини, які наявні в міжнародному законодавстві, російські війська і так вчинюють. Тобто, це умовно кажучи, в таку в капилку власне того, що відбувається, ми можемо покласти і
також наполягати на тому, щоб міжнародні органи судові звернули на це увагу. Хоча ми тут впираємося в нашу звичну проблематику, формат, власне, засудження, Римський статут, чи може Міжнародний кримінальний суд це розслідувати, чи все-таки чекаємо трибуналу або за угодою, або трибуналу хоча б в гібридному форматі. Тобто ми, ну, по суті, можемо повторити все те, що вже говорили неодноразово з приводу того, які передумови існують для притягнення до відповідальності тих, хто на території України вчиняв воєнні злочини. Так, от, пане Геннадію, а наскільки от такі рішення, ну, якщо Росія наважилася на такі от порушення, чи означає це, що усі ці російські слідчі, судді, які брали участь у цьому процесі, вони можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності, наприклад, міжнародним там судом щодо злочинів російської агресії, як вважаєте? Ну, теоретично так, і сьогодні майже всі правоохоронці російські знаходяться під іноземними санкціями. Навіть відповідно до свого власного законодавства, вони по суті є невиїзними, тобто вони замкнуті в межах Російської Федерації і розуміють, що у випадку, якщо вони навіть на відпочинок поїдуть кудись, навіть в країну нейтральну, вони мають ризик бути затриманими і тому, власне, не дуже хочуть і не поспішають нікуди їздити. Таких випадків затримань ми, на жаль, не знаємо протягом останніх років навіть. І у цьому зв'язку це знову таки питання формату, питання того, наскільки широко буде відповідно розповсюджене міжнародне правосуддя. Тому що, як свідчить історія, навіть по факту там Нюрнберзького трибуналу, там далеко не всі нацистські злочинці були покарані, в тому сенсі, що приймалося політичне рішення, от наскільки глибоко копати з точки зору пошуку винуватих. Відповідно, тоді зупинилися на вищому керівництві, по суті, середню ланку і нижчу, не чіпаючи. Тут подивимося, як складеться ситуація. Це лише цю відповідь ми зможемо побачити лише в угоді про створення трибуналу, яким він буде і, власне, на якого він свою юрисдикцію буде розповсюджувати. Пане Геннадію, серед тих, кого звинувачує російська сторона і над ким зараз влаштовують судилище в Ростові, там же ж, окрім військових Національної гвардії, окрім азовців, там же ж є цивільні люди. Причому хтось спершу казав, що це, можливо, серед них є жінки. Спершу йшла мова про те, що це, можливо, жінки, які працювали на кухні. Потім почали з'ясовувати журналісти, і виявилося, що там звичайні цивільні, які переховувалися в той момент на Азовсталі, вони так само потрапили до цих 22 людей, українців, яких зараз на таким влаштовує судилище ворог. Власне, як тут звинувачення такого характеру зі сторони російської щодо цивільних, щодо невійськових навіть, як розцінює право розтлумачити, зокрема міжнародне, розтлумачте, будь ласка. Ну, міжнародне право такого плану процесу безумовно не регулює, тому що вони здійснюються росіянами згідно типу до свого кримінального процесуального законодавства. І шукати логіку юридичну, навіть з точки зору взявши в руки їх кримінальний процесуальний кодекс, це досить марна справа в силу того, що я казав вище, от в них просто політична задача. Їм керівництво сказало, що денацифікація, їм потрібно хоч якийсь результат в цьому сенсі продемонструвати. Власне, полк Азов демонізувався ними системно, і тому враховуючи, що багатьох вже поміняли, навіть серед підсудних в тому в тій справі в Ростовському суді є декілька людей, які вже на території України, яких поміняли на російських військовополонених, їм потрібно пред'явити хоч якийсь результат. Тобто, коли хтось в майбутньому запитає їх, а де ж денацифікація, їм потрібно щось в цьому випадку у вигляді вироку, у вигляді явок з повинною, які вони вибили з наших людей, продемонструвати і сказати: ось денацифікація. От бачите, були типу нацисти, ми беремо в лапках, звичайно. Сьогодні вони засуджені, і так там їх потім поміняли на там трьох російських прапорщиків, тому що там русські своїх не бросають. Ну от щось такого плану буде, і це потрібно сприймати суто формально, суто як певний процедурний момент, який передує обміну наших людей відповідно і поверненню їх на територію України. Думаю, що шанси і перспективи цього високі, і в цьому сенсі лізти в юридичну площину, коли, ну, власне, знаєте, як є така концепція юридична плодів гнилого дерева. От якщо в основі своїй воно є неправомірним, то аналізувати далі там другий, третій етап, четверту ітерацію процесу немає жодного сенсу, оскільки всі подальші дії вони є протиправними, незаконними і по суті самі собою являють злочин. Пане Геннадію, чому ми не бачимо реакції, наприклад, від такої організації, як Міжнародний Червоний Хрест в цій справі?
Я не виключаю, що така реакція існує. Ну, розумієте, вони знаходяться в умовах слідчого ізолятора. От якщо б нормальна ситуація була, до засуджених іноземців мали допускати відповідно послів і консулів. Сьогодні дипломатичних відносин немає, і в міжнародно-правовій практиці в таких моментах може з'являтися так звана держава-патрон, тобто посередник, який тимчасово в силу певних обставин, в тому числі і воєнних, здійснює представництво громадян тієї країни, яку він представляє. От поки на сьогодні в таких ситуаціях ми не маємо угод щодо патронажу наших громадян. Теоретично такі перемовини, мені здається, існують, зокрема з Туреччиною і рядом інших держав, які б мали опікуватися власне тим, яким чином права і свободи українських громадян дотримуються, зокрема в умовах федеральної системи виконання покарань Російської Федерації. Сьогодні Червоний Хрест, він скоріше гуманітарні місії здійснює, і це просто не їх компетенція, власне, відвідувати слідчі ізолятори. Це не передбачено міжнародним правом. Такі функції мало б здійснювати посольство, консульство або знову посольство, консульство держави патрона. Сьогодні таких статусів в жодної держави світу немає, на жаль. Щодо того, як виглядають ці 22 людей, ми всі бачили на кадрах, що вони зморені, виснажені. Ми можемо припускати, які дії чинив ворог з ними. Ми сподіваємося, що вони будуть звільнені, що вони повернуться в Україну. Ми неодмінно переможемо, але як їхні історії і те, що вчиняє зараз ворог над ними, може лягти потім в якісь судові процеси, зокрема міжнародні, щодо Росії? З міжнародними складно, тому що до цього часу, півтора року йде війна, ми не визначилися, ми в цьому сенсі весь світ, з форматом переслідування власне тих, хто вчиняє злочини відносно українців, чи то вони перебувають на території України, чи то вони перебувають на території Російської Федерації. І все це буде визначено угодою ад-хок, тобто під кожний конкретний випадок в історії людства створюються відповідні судові органи, які своїми регламентами потім розшифровують, що вони розслідують, відносно кого вони розслідують і які мають засоби притягнення до відповідальності. От поки в цьому моменті такого документу не існує. І говорити лише ми можемо з позиції минулого досвіду. От я привів, наприклад, приклад Нюрнберзького процесу. Це найбільш відомий випадок, але знову, також треба сказати, що в історії людства 20-го століття не так багато було цих трибуналів. Ми маємо досить обмежену емпірику, обмежений досвід в цій частині. І тому багато чого ми будемо робити вперше. Тобто це буде безпрецедентно в тому сенсі, що такого, по суті, ніколи не було в світі до російсько-української війни, яка повномасштабно розгорнулася в 2022 році. Тому, власне, ми можемо лише в цій ситуації прогнозувати, висловлювати побажання. Але проєктів документів навіть сьогодні експертне середовище не бачить, вони в процесі підготовки, і на сьогодні ми лише узгоджуємо формат. Тому що Міжнародний кримінальний суд, той, який в Гаазі, який пред'явив ордер Путіну і повноваження з прав дитини за викрадення українських дітей, він тут точно не буде відповідно релевантний. Тому що, по-перше, він не судить звичайних чиновників, і, по-друге, ми не ратифікували, як і росіяни, Римський статут в цій частині, і тому злочини агресії підлягатимуть розгляду в окремому трибуналі. Дякуємо дуже. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами, спілкувалися про те, що Росія влаштовує зараз судилище над 22 українцями, серед яких захисники Азовсталі, нацгвардійці і цивільні люди. Ми всі сподіваємося, що вони якнайшвидше зможуть повернутися в Україну цілі і неушкоджені. Дякую. Ну, а тим часом список так званих миротворців, країн, які хочуть посприяти вирішенню, як вони кажуть, конфлікту між Україною та Росією, він збільшується. Нещодавно до них додалася Індонезія, до того були африканські країни. От представники саме цих шести африканських країн вирушили у вояж спочатку до Києва, потім до Росії. Поговоримо зараз про підсумки цієї поїздки, чого очікувати і наскільки взагалі, яка була реакція України на ті пропозиції, які пролунали від наших африканських колег. Зупинити війну здатне припинення російського терору та виведення військ окупантів з території України. Заморожені конфлікти чи тліючі війни Україні не потрібні. Про шлях досягнення справедливого миру президент України Володимир Зеленський говорив із очільниками африканських країн, які 16 червня прибули до Києва з пропозиціями мирного плану. Він не погодився з тим, що деякі з учасників делегації називали розв'язану Росію війну кризою, наголошували на власних проблемах з постачанням зерна та добрив і закликали до діалогу з агресором. Наступного дня африканська делегація вирушила до Москви. Втім, російський диктатор Путін відреагував на їхні ініціативи
прогнозовано. Він заявив, що Росія мала право атакувати Україну, анексувати українські землі та вивозити дітей з окупованих територій. Обговорювати це і не лише. Будемо сьогодні з політологом Олегом Лісним, який завітав до нас у студію. Вітаємо, пане Олеже. Вітаємо. Ну а відеозв'язком до нас долучаються Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, та Ігор Петренко, політолог. Вітаємо, панове. Вітаємо. Вітаю. Добрий день. Історія надзвичайно цікава. Давайте спробуємо в хронологічному порядку взагалі розглянути усі аспекти. Коли делегація з Африки приїхала до України, у цей день по Києву полетіли балістичні ракети, кінжали. Лідерам цих африканських країн навіть довелося ховатися в бомбосховище. Що з цікавого, що один з них навіть після того, як виліз з цього бункеру, сказав, мовляв, я взагалі не чув тих вибухів. Не факт, що там був навіть той обстріл. Це був прес-секретар президента ПАРУ, який так спершу розказував про те, що я нічого особисто не чув. При тому його керівник, президент, сказав, що а от я якраз чув. Отже, наскільки взагалі, давайте з цього аспекту почнемо. Приїжджав Байден. Обстрілу не було. Приїжджав Трюдо нещодавно, обстрілу не було. А тепер приїжджають африканські ці представники, які, ну давайте так, якщо не друзі, то хоча б більш лояльні, ніж попередні ті двоє, яких я назвав, до того ж Кремля. І в цей день летить по столиці України балістика. Про що це може свідчити? Це свідчить про те, що ми маємо справу з державою-терористом, а терорист, як правило, працює зі страхами. І зі страхами тих, хто боїться. Українці – це не ті, хто бояться. А представники Африки, вони навіть бояться називати в контексті ракети, як пам'ятаєте, був фільм і книжка «Гаррі Поттер», то у африканської делегації ім'я, яке не можна називати, це Росія. Тому що вони навіть коли погодили, що ракети полетіли, вони казали, що, знаєте, яке українське слово «зламалося», хто зламав, коли зламав, і тут прилетіло. Тобто не був адресат названий. І як наш президент не підводив до цього, уже конкретизуючи, що це саме сталося, і закликав до логіки наших шановних гостей, що, може, не варто їхати до того, хто по вас сьогодні стріляв ракетами. І не просто ракетами, а досить потужними, аналогів нет. І це було дуже гучно. І знаєте, я от для себе намалював образ, він зовсім не прив'язується до національності, цвіту, кольору шкіри, але є така давня фігурка «Три мавпочки». Одна нічого не бачить, друга нічого не чує, а третя ні поїхала в Москву і нічого не сказала. Тобто це, от якщо так малювати образами, так? І я дуже чекав, уважно дивився спілкування президента Росії з африканськими нашими гостями. Я все чекав, коли хтось із них скаже, Владимир, так як вони до нього дуже, ну, майже як до Бога зверталися, да? Навіщо ти по нам стріляв ракетами? Ми ж до тебе, ми з миром до тебе приїхали. Ні, ми цього не почули. Ми почули про зерно, ми почули знову про добрива. І наш президент правильно сказав, що люди добрі, ви подивіться. Це не тільки про зерно і про добрива, це про життя людей. От зараз обстрілюють наші території, зараз стріляли по вас. Кожного дня в нас вбиває, теракти проводять, викрадають дітей. Може, про це треба говорити, а не про якийсь умовний конфлікт. Який конфлікт, якщо кажуть чітко, це війна, і треба так називати і не боятися. Але вони поїхали в Москву і нічого, ну, на Росію, скажімо так, і я нічого не почув толкового. Єдиний плюс, два, яких можна назвати. Перше, що нарешті почали їздити правильно, до Києва, потім на Москву. Це раз. І друге, що це був майданчик для того, щоб наш очільник держави довів до африканського населення, хто дійсно краде у них зерно, хто хоче, щоб вони вмирали з голоду. Сподіваюся, що це показали на території Африки, і це дуже непогано насправді. Але якщо брати підсумки, то от фактично і все. Пане Дмитре, ви як оцінюєте цей візит? Звичайно, суперважливо про те, що візит спершу відбувся до Києва, потім до Москви. Спершу вони почули не те, що навіть аргументи, вони почули правду з уст українців. І навіть самі на собі могли відчути, хай не сповна, але відчули, що таке російська агресія. І тут раптом вони їдуть до Москви, ми покладаємо надію, що вони щось збагнули. І тут вони зустрічають оце умовне нове божество африканське, не знаю, може я занадто гучно кажу. І це божество, з цим божеством вони ані чичирк про те, що насправді відбувається. Знову криза, ні слова про війну, про якісь інші уже другорядні речі. Чому так?
Ну, я, до речі, згоден з тим, що дуже добре, що цей візит відбувся, і український президент реально дійсно розповів так, дійсно, не про бачення українське, да, а про конкретику. І більше того, на під час прес-конференції спільної жодного разу не було дозволено, так би мовити, пропущено от цей невизначеності. Да? Він реагував практично кожен раз, коли йшлося про якусь кризу, про ще щось, да, там таке незрозуміле. Було повністю конкретно сказано навіть про моральність візиту до Санкт-Петербургу, да, до Московії. І хоча, знову ж таки, зазначено, що це вибір. І знову ж таки було дуже добре, що доведено те, що є українська формула миру, до якої треба приєднатися, якщо ти хочеш дійсно стабільності в світі і дійсно є потреба в зерні, да, що не треба сподіватися на те, що той, хто шантажує тебе голодом, що він змилостивиться і буде поводитися по-іншому. Ну і так, тому в цьому, як на мене, є позитив. І знаєте, є ще низка позитиву. Це те, що от Україна взагалі почала працювати з Африкою. Да, є стратегія, як працювати, вироблена. Є, було два візити, два турне міністра закордонних справ. Є визначення президента про необхідність відкриття нових посольств. В даному конкретному випадку, до речі, теж можна говорити про певний, знаєте, не те, що позитив, але от є такі окремі моменти, про які можна казати. Да? Президент Коморських островів, наприклад, він говорив про те, що, так би мовити, він десь свою оптику, своє розуміння, що відбувається, десь переніс, да, на український досвід. Бо він теж почав казати, що вони воювали з колонізаторами, з окупантами, але, звичайно, там він потім сказав, що з окупантами треба вести переговори також, хоча досвід Коморських островів, він незручний, не те, що незручний, він аж ніяк не успішний. Вони 45 років ведуть ці переговори, а Майотта як була французькою, так і залишається. Але от це один момент, тобто да, не та паралель, яку завжди накидає Москва, що от вона головна антиколоніальна сила в світі, а тобто десь така певна паралель, що Україна та теж може воювати з окупантами, хоча воно це поки що так робко, так, да, так не впевнено, але в принципі ця думка є. І знову ж таки, в Санкт-Петербурзі вони піднімали питання і про повернення українських дітей. Да? Воно все ж таки там пролунало, звучало, і про обмін військовополоненими. Ясна річ, що Путін відповів на це все, але, в принципі, навіть те, що він питанню українських дітей виокремив окремий такий пасаж, і доволі сильний, да, як він його там намагався посилити всіляко, це теж позитив. Да? Він все ж таки ордер на арест, його виданий саме за депортацію дітей. І, тобто зрозуміло, що він дуже вразливий через це. І він, звичайно, може вдавати, як, що це ніби не так. Але воно було зрозуміло. Тому тут, я думаю, що от є такі нюанси, про які варто говорити. Пане Дмитро, ми про аспекти з викраденням українських дітей ще поговоримо детальніше трошки згодом. Залишайтеся, будь ласка, із нами. Пане Ігорю, хотілося поговорити трошки про те, з якими пропозиціями приїхали ці африканські представники. Зокрема, пам'ятаємо, що в першій редакції цього так званого мирного плану для України та Росії була навіть згадка про там перемовини до виводу російських військ, зокрема, з території України. Тепер, наскільки я розумію, еволюціонували пункти цього плану. Які там основні тези для наших глядачів, якщо можна, і наскільки, про що може свідчити якраз от ця еволюція у пропозиціях, зокрема, представників країн Африки? Ну, передусім, дивіться, тут треба розуміти про очікування, да, в кого які були очікування від даного візиту. Особливих очікувань у мене відповідно не було, те, що щось це якось може там змінити і так далі. Зрозуміло, для чого подібні пропозиції висуваються африканськими країнами.
По-перше, вони хочуть отримати певну суб'єктність в нових політичних реаліях. І, звичайно, що війна, яка, ну, найбільша війна 21-го століття, так, війна, яка кореспондується фактично відповідно з усім світом, це те питання, щодо якого вони б хотіли висловити якусь свою позицію, ну, і зачекініться, що вони, значить, виступають там якимись модераторами. Другий момент – це їх така меркантильна зацікавленість щодо України, це постачання відповідно зерна, щодо Російської Федерації, це постачання добру, тому вони вже фактично знаходяться на такому певному шпагаті. Їх пропозиції, вони демонструють те, що в них замало інформації, або вони її отримують десь з одного джерела, десь близького, відповідно, до Російської Федерації. Тому що, знову ж таки, по-перше, вони говорять, що це, значить, конфлікт, їх риторика, і, зокрема, в цих пропозиціях, про які ми говоримо, значить, вона зводиться до того, що, значить, от треба сідати за стіл, відповідно, перемовин, і немає основних позицій, позиції визначення країни-агресора. В них є позиція, до речі, да, це той план, який озвучував президент ПАР з приводу поваги до територіальної цілісності, суверенітету на основі статуту, відповідно, ООН. Ну, це позитив, звичайно, відповідно, для нас, але в даному випадку з їх вуз, зокрема, з їх пропозицій, це звучить як просто обов'язкова річ, яка має бути в подібних речах, а не те, що є, відповідно, базовим. Тому що, якщо є базовим, то, звичайно, тоді б лунала теза з приводу того, що Російська Федерація має забрати свої війська з території України, а тоді вже може бути якісь перемовини. Тобто ту позицію, яку безпосередньо і ретранслює президент Зеленський і її постійно, відповідно, відстоює. Тому їх пропозиції, якщо їх так коротко описати, це більше, знаєте, за все добре проти всього поганого, не розбираючись у суті тієї ситуації, яка відбувається. Але в той же час треба розуміти, що призма споглядання на війну, яка відбувається в Україні, та організована відповідно Російською Федерацією, вона буде змінюватися. Звичайно, що в публічній площині навряд чи вони будуть називати Росію там агресором, все таке інше, але я думаю, що до внутрішнього сприйняття, і, зокрема, після візиту відповідно в Бучу, і з тим, що вони побачили і техніку російську знищення, я сумніваюся в тому, що в Африці якраз все це показується. Скоріше за все, там є засилля більше російської відповідно пропаганди. Ніхто особливо не хоче поглиблювати свою обізнаність і отримати інформацію з різних відповідно джерел. Я думаю, що після цього візиту це буде змінюватися, але знову ж таки політичну площину не буде це виводитися. Тому що, як я казав, да, що один із стимулів, чому африканці почали говорити про війну в Україні, ну, зрозуміло, тут питання там їхньої продовольчої безпеки, але інше, це оця от суб'єктність. Поки що цією суб'єктністю і не пахне. З боку, відповідно, цих країн, попри їх там економічне значення, да, і участь там в БРІКСі і так далі, все ж таки вони не виробили свою якусь таку позицію. Тому що їх позиція, знову ж таки, просто зводиться до цієї формули, що за все хороше проти всього поганого, без конкретики і без врахування реалій, на жаль. Пане Олеже, оцей от мирний план від африканських лідерів, справді хороше порівняння, типу, за все хороше проти всього поганого. Чому він наразі виглядає саме таким? Чому він такий ні риба, ні м'ясо, якщо можна сказати? Можливо, це якраз відсутність оцієї об'єктивної оцінки того, що насправді відбувається в Україні. Можливо, справді їм вкладають у вуха якусь іншу риторику, якусь іншу інформацію їм доносять. Можливо, справді там російський вплив, умовно кажучи, саме на цих лідерів цих африканських країн, він є істотнішим, ніж інший якийсь вони вплив. Правда не розуміють, чи вони придурюються, як ви думаєте? Ну, може бути два варіанти. Або придурюються, або не поінформовані. Скоріше, не поінформовані, тому що реально медійне поле про Україну до цього дня говорило десь там, десь далеко. Десь щось там відбувається, але це про зерно і про добрива. Це ж розумієте, що кожен президент це сказав разів по 10-15, начебто після цього з'являється багато зерна і багато добрив. Хоча Путін однозначно буде обрізати це питання, щоб таким чином шантажувати Європу.
тому що Африка, коли голодна, вона біжить в Європу. І там приходять до влади політики, які популісти. І це Путін це хоче зробити. І тепер він теж на шпагаті. Чи це зробити і втратити підтримку Африки, чи все-таки піти ва-банк, чи все-таки послухати африканців, погодувати їх і залишити в своєму кейсі їх. З іншого боку, тут є ще один момент. От пан Ігор класно сказав про суб'єктність. Я от читав перед цим пресу, і там дуже цікава африканська оцінка, що відбувається. Чому воно так, як матрьошка, і виглядає? Тому що вони в своєму колі кажуть, пам'ятаєте, раніше до нас європейці приїжджали і мирили нас. А тепер ми з Африки приїхали і вчимо їх. І тому воно так виглядає, поки що ніяк. Тому що ну, вони не так часто когось вчать, при всій повазі до них. І тому воно так і виглядало, що вони ж кожен, коли він говорив, ну от реально, я міряю чи мірю дві європейських держави. Ну, Росія – це умовно європейська держава, так? Але це дуже круто. І це вдавана суб'єктність. Тепер ми так будемо робити. Раніше до нас ставились, тепер ми. Але для цього треба глибоко бути в темі. І ми бачимо, що когорта миротворців, вона дуже велика. Від Папи Римського до вже до Африки, Індонезії і так далі. Але воно не працює, тому що воно базується на не їх поглядах. Зручно зробити Путіну, зручно зробити товаришу Сі. Але немає оцієї концепції, яка б... дійшла в Україні, щоб Україна сказала, так, ми на це погоджуємося. Тому що окремі елементи там є. Але є 10 пунктів Зеленського, і від цього треба, як кажуть, чому? Тому що не ми напали на Росію. І коли на прес-конференції в Санкт-Петербурзі було сказано два братніх народа, ну, те ви так далеко від землі, як дікабристи від народу. Ми про прес-конференцію ще поговоримо. Я б хотів звернути увагу от на ці кадри, які ми зараз бачимо в нас на екрані. От африканці, які так весело фотографуються на фоні зруйнованої російської техніки. От вони для них це, знову ж таки, вони не сприймають це як війну. Вони сприймають це як, ну, якісь події в Європі вдалекі, які відбуваються, можна от приїхати як на атракціон, подивитися, пофотографуватися, але основна ж, правильно абсолютно ви, на мою думку, зазначили, що продовольча безпека саме Африки, продовження цього ж самого, продовження зернової угоди, це основне, заради чого вони приїхали. Утім, це ж не Україна блокує зерновий коридор, це робить Росія. Чому ж, знову-таки, навіть попри це, все одно бачимо ось таку дуже позицію, ну, скромну щодо злочинів Російської Федерації, як вважаєте? Ну, по-перше, воно виглядає, ми хочемо їсти, а ви можете за це вмерти. Це взагалі дуже погана історія. І вони цього не усвідомлювали або не декларували це. Чому вони саме себе так ведуть? А тому, що вони так звикли, що саме в такому ключі з ними завжди працювали. Вони просили їсти, їм давали їсти. І тут це такий містечковий погляд. Насправді вони не піднялися вище до суб'єктності. Вони все одно обслуговують свої інтереси, як завжди. І вони виглядають як не самостійні. І це дуже видно. Тому що самостійні лідери, от, наприклад, коли президент Німеччини був в Україні, він потрапив в ситуацію дуже непросту для себе, і він перепрошився. Це говорить про те, що він ухвалює рішення. І він потім продукує їх. А тут виходить, що... Ну, слава Богу, що ми хоч почули це. І це теж непогано. Але ж повинно бути трошки по-іншому. Тобто зовсім згадали, по-іншому. Згадали зернові угоди і, власне, згадали про Африку, яка потерпає під час порушення, власне, Росією цих угод. А Росія продовжує блокувати зернову ініціативу. Через це країни Африки не доотримують необхідне їм продовольство. У Кремлі не бачать підстав для продовження Чорноморської угоди. Бо країна-агресорка нібито не отримала належного їй. Диктатор Путін вимагає від західних країн зняти деякі санкції, запроваджені через повномасштабне вторгнення в Україну. Раніше Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, заявляв, що продовжувати експортувати українське зерно Чорним морем буде можливо лише за умови колективного тиску міжнародної спільноти на державу-терориста. Отже, панове, насправді, передусім, серед тих країн, які страждають через недотримання Росією і блокування перевезення зерна, якраз африканські країни. Можливо, це стане тоді насправді оцією точкою колективного тиску міжнародної спільноти на державу-терориста і, можливо, нарешті стане оцим спільним знаменником, де країни Африки
зможуть якось вплинути і дотиснути. Пане Дмитро, що скажете? Ну, я гадаю, що поки що трохи зарано давати такі прогнози. В цьому напрямку Україна, звісно, працює, і це треба робити. Але от той комплекс, про який казав Олег, якраз про те, що і несамостійність, і інфантильність поглядів, і є ще нюанс. Да? Росія спадкувала від Радянського Союзу дуже великий вплив в Африці, і африканську політику, і антиколоніалістський, оцей антиколоніальний такий дискурс, да, таке представляє, де в уяві багатьох, дуже багатьох людей, в тому числі істеблішменту, Росія представляється як один із головних борців з колоніалізмом і неоколоніалізмом. Хоча насправді, ну, зрозуміло, що Росія сама. Для нас все зрозуміло, а там не є це настільки очевидним. І з огляду на оцей інфантилізм і бажання будь-що отримати те, що здається їм потрібно, то тут поки що говорити, що швидко це перетвориться на важіль тиску на Росію, поки що я б не став, але ми маємо от окремі такі моменти, це те, що безпосередньо Африка має тепер і погляд, не погляд український, і інформацію про те, що відбувається насправді. Є певне сприйняття і накидання навіть на себе нашого досвіду. І є, до речі, позитивний, знову ж таки, досвід. З одного боку, от є страшна, жахлива Росія, яка може обстрілювати ракетами, а з іншого боку, а не така вона жахлива. Да? От ці ж самі українці, до яких ми приїхали, її б'ють, і можна дуже кумедно фотографуватися на тлі танків, побитих САУ. Ну і сам Путін, до речі, він теж, коли поводився, він поводився не зовсім адекватно. Да? Він десь, можна сказати, сів в калюжу, коли почав оцим африканцям, які приїхали до нього, і які його, ну, дійсно побоюються, поважають, почав розказувати, як його обманули. Спочатку обманював Захід, потім обманула Україна під час переговорів і під час Мінського процесу. Це для, ну, для цих політичних діячів африканських, це свідчення слабкості, це свідчення того, що, ну, так його можна обманювати і далі. Пане Дмитро, розкажіть детальніше трошки. Показував якийсь документ Путін, говорив, що, мовляв, це якась угода підписана з Україною після того, як російські війська після повномасштабного вторгнення вторглися в Київську область, на Київщину. Що то за угода? Там навіть він показував якийсь документ конкретний, там були прописані, як він казав, навіть там кількість техніки, яку мають Збройні Сили України. Допоможіть розібратися, будь ласка. Так, а Путін якраз із цим документом теж сів в калюжу. Да? Тобто він намагався продемонструвати, що у нього є ніби якісь докази того, що обманули. Вони там проявили акт доброї волі і пішли з України, з півночі України. І от вже був підписаний документ. А насправді він демонстрував якийсь документ, де переговорні позиції щодо того, яка чисельність української армії може бути. Да? І там просто наведені, там немає про те, що досягнуті якісь домовленості. Там позиції сторін. І позиція, і однозначна позиція України, що нижче там, яку нижче того, що Україна пропонує, не буде знижуватися ця чисельність. Да? Тобто він продемонстрував позиційний матеріал, де обидві сторони, які обидві сторони представляли, де українська позиція дуже чітка і яка однозначно там аж ніяк не йдеться про якісь компроміси, або навіть не компроміси, а про здачу власних інтересів. От мені теж, тобто, так здалося. Навпаки, так. Да, навпаки продемонстрував, да, то, що це неправду, і тобто воно не спрацювало на нього аж ніяк. Пане Олеже, яка мета була демонстрації цього документа, як ви вважаєте? Ну, це дуже просто. Путін продає хаос.
Він думав, що це він покаже, і в Україні зразу на Майдан вийдуть люди і скажуть, ви нас хотіли злити, і цього не вийшло. Треба зливати Путіна. І це очевидним. І тим більше, що ця демонстрація здалеку дуже схожа, знаєте, як десь там в метро когось дурять довідками. Там, в мене довідка є, в мене ноги нема, а нога-то є. Да? Тому Путін з Дмитром повністю згоден, він з калюжі в калюжу плигав, як погане жабеня. І він не переконав навіть африканців, тому що я згоден з Дмитром в тому сенсі, що якщо тебе обдурюють, то, мабуть, ти або вже старий, або, може, ти не дуже розумний. А може, разом. А може, і те інше. Пане Юрію, ви, як гадаєте, враховуючи все назване, і оці от сідання в калюжі, зокрема, і те, що те, про що я запитала в пана Дмитра, що насправді африканські лідери, вони ж можуть перетворитися із жертв ситуації, вони можуть перетворитися на амбасадорів вирішення цієї ситуації. Чого ми цього поки цієї інтенції не бачимо? Ну, дивіться, трошки сумнівно насправді. Це було, звичайно, добре, якби вони кардинально змінили свою позицію, почали підтримувати, значить, Україну, але навряд чи. Чому? Тому що Росія, вона фактично намагається відкрити такий своєрідний другий фронт в Африці для протистояння із Заходом. Зокрема, вона вже має там свої певні позиції. От в Центральноафриканській, відповідно, в республіці, в Буркіно-Фасо, і так в Судані зараз вони теж намагаються, да, от в тому протистоянні, яке зараз є між цими військовими там формуваннями, також якось намагаються десь там комусь якось підіграти і отримати якийсь свій вплив. Да. От, наприклад, там в Центральноафриканській республіці десь біля 1500 вагнерівців знаходиться. І чим вони там займаються? Да? Вони займаються там видобутком золота, алмазів. Здається, в них ще навіть є там горілчаний завод. Ось, і вони от таким чином намагаються отримувати контроль над певними країнами за допомогою, ну, малими, бідними країнами, ну, а вже закріпившись відповідно там, передусім під соусом того, що вони надають якісь безпекові, значить, послуги, намагаються вже створювати свої важелі впливу відповідно і, ну, на інші країни. Плюс в межах певних інтеграційних утворень, таких як БРІКС, так само теж намагаються просувати свою адженду, і вони намагаються показувати, що дивіться, от Захід вас не любить, вони були колоніалістами. Зараз по французам, до речі, вони теж так проходяться, тому що є антифранцузькі такі настрої в частині африканських республік, зокрема, от в цьому регіоні Сахель. І от Росія намагається це використовувати, підкреслювати, що дивіться, які вони погані, давайте більше з нами дружити з Китаєм, і ми, значить, спільно будемо з ними боротися, а ви будете отримати від цього бенефіт. Ну, тобто, фактично, Росія, вона як рейдер такий. Вона заходить в ці слабкі країни, воєнізовані своїми групами, навіть якщо ті не просять допомоги в захисті, вони їх, відповідно, надають, а далі беруть під контроль те, що є в них, відповідно, цінним, ну, і створюють таким чином анклави. Анклави російської, значить, присутності. Тому, ну, на жаль, африканський континент, ну, не весь, звичайно, да, зрозуміло, що там північна частина – це абсолютно трошки інша історія, там особливо мусульманські країни. Але от регіон, це от Сахель, як мінімум, це, ну, доволі сприятливий для того, щоб Росія там зміцнювала свої позиції, ну, і далі намагалася вже впливати, да, впливати на інші країни і створювати ці от зони такого впливу. Тому сумнівно, що зараз ці от країни, вони зможуть якось кардинально прям змінити свою позицію і, ну, стати такими амбасадорами миру, як ви то кажете, да, або розв'язання. З іншого боку, знову ж таки, повертаючись до чого, що ми обговорювали до цього, все ж таки думаю, що призма сприйняття інформації, вона зміниться. Ну, як то кажуть, да, там тиха вода і греблю точить. Десь поступово, можливо, буде змінюватися. Плюс, дійсно, це те, що казали мої колеги на початку, Україна намагається більше збільшувати свою присутність в Африканському регіоні, в Латинській, відповідно, Америці і на
в Азійському, зокрема в Африці. Здається, планували ми 6 відкрити консульство, посольство, відкрили, по-моєму, 5, тому що там Судан ще розглядався, але з огляду на безпекову ситуацію там цього не відбулося. Тому поступово теж будемо змінювати цю російсько-центричність деяких африканських країн на україно-центричність, але, звичайно, що для цього потрібен час. Тому я би зараз не ставив на африканців, як на тих, хто зможе якось серйозно вплинути. Мені здається, що і... Росія теж особливо на це не розраховує, але вона розраховує їх використовувати, да, якраз як саме як інструмент вона їх розглядає для того, щоб воювати, протистояти відповідно Заходу. От так, така десь таке десь у них бачення. Пане Дмитре, можна так само вашу думку почути? От цей вплив російський, путінський вплив на теперішню Африку. Ми розуміємо, що Росія сповідує тактику ще колишнього Радянського Союзу про те, щоб бути таким в особі африканських країн борцем із колоніальним Заходом. Для того, щоб дібратися, умовно кажучи, до африканських ресурсів, пан Ігор про дещо вже називав, і алмази, і золото. Зараз, наскільки цей масштабний вплив є масштабним, російський вплив, чи видозмінюється він в умовах війни Росії з Україною? Чи він зменшується, чи навпаки, можливо, посилюється? Дайте відповідь, будь ласка. Насправді Росія намагається посилювати цей вплив, бо ми можемо згадати тут турне Лаврова, який їздив постійно. Чому? Тому що тут додаються ще певні речі. Да? Раптом виявилося, що Генеральна асамблея ООН – це той майданчик, який дуже, дуже важливий. І голосування за резолюції, і Росії – навіть з точки зору престижа, боляче, коли її б'ють на Генеральній асамблеї ООН, хоча весь світ говорить, що це неважливий майданчик, що ООН нічого не вирішує. А тут у України з'явилися певні здобутки в цьому плані. Уже не настільки однозначно африканські клієнти Росії підтримують її. Сенегал, до речі, теж брав участь у цьому візиті. Замбія, вони голосують. Теж брав участь. Вони голосують за українські резолюції. Да? Хоча зрозуміло, що це складний процес. Знову ж таки, Росія починає, оскільки Росія намагається там побудувати нові такі геополітичні різні проекти на кшталт БРІКСа, де, до речі, відіграє важливу роль Південно-Африканська Республіка. І тут піднімається питання зміни ваги глобального півдня, то, звичайно, теж тут буде величезна увага саме африканському континенту. Хоча зрозуміло, що як повноцінних партнерів в Москві їх не сприймають. Да? Тут історія такого обману і намагання просто показати, що ви повноцінні партнери. І є ще один момент. Момент того, що на африканський континент дуже активно заходить Китайська Народна Республіка, яка там має теж дуже великі інтереси і вплив, який для когось там неочевидний, а з іншого боку, от, наприклад, вони там і в Джибуті, і в інших місцях, тут уже йдеться і про побудови навіть військових баз, і торгівля зброєю, тобто і тут десь є певне партнерство між Росією та Китайською Народною Республікою, десь воно вимушене, десь воно таке як молодшого брата, молодшого партнера, але це теж такий достатньо новий елемент. Як, до речі, і використання приватної військової компанії, от про що пан Ігор дуже добре зазначив, що приватних військових компаній в цих для підтримки російських інтересів і, так би мовити, намагання змінити оцей силові органи, які там завжди були. Наприклад, от французьку військову присутність або взагалі там провокування місцевих еліт і місцевого населення на те, щоб вони вимагали уходу взагалі миротворчих операцій, миротворчих місій, оскільки тут все можуть вирішувати ці приватні військові компанії Вагнера. Тобто такі приклади вже теж є.
Тобто ось те, що так Росія намагається поновити і збільшити свій вплив в Африці. Вона ревно реагує на українську активність, яка з'явилася. Вона вимушена рахуватися з Китайською Народною Республікою. І питається, ну, щось намагається застосовувати і нові форми, методи. Але ну, тут знову ж таки, з огляду на те, що Росія насправді сама в достатньо глибокій кризі, то питання, чи вистачить у неї на гроші і взагалі ресурси на це все. Поки що вистачає, але це питання часу. Дякуємо дуже. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, допомагав нам розбиратися в російсько-українсько-африканських стосунках. Дякуємо вам надзвичайно. Пане Олеже, говоримо про вплив Росії так на африканські країни. Утім, ну якщо говорити відверто, це можна розцінювати як програш, наприклад, української дипломатії, що одразу 6 лідерів країн приїжджають до Києва зі своїм мирним планом. Ну і насправді декларують ну тези, які явно, ну якщо не написані Кремлем, то скажімо так, доволі лояльні до країни-агресора. Наскільки нам важливо посилити свою роботу якраз от з Півднем, зокрема? Це не програш, це новий етап, який треба взяти у розробку і працювати, тому що так не працювали, не так гарно працювали з країнами Африки і Латинської Америки, це треба робити. І якщо брати тільки контекст війни, то це наступний етап. Тому що на першому етапі президент і його команда пропрацьовували Захід, це ті, що можуть допомогти, реально допомогти. Ті, що поділяють демократичні цінності і чітко усвідомлюють, що ракети летять з Росії, що Росія напала на Україну і що відбувається війна Росії проти України, а ніякий не конфлікт. І потім наступний етап – це робота з тими, яких можна використовувати, ну, вибачте за вираз, під час голосувань, те, що пан Дмитро сказав. Це, як один із президентів Африки сказав на полях Києва, що резолюція – це дуже круто, але вони не працюють. Да? Але все одно це іміджевий момент, і Росія дуже боляче сприймає, як на майданчику ООН, отримує чергового ляпаса. Тому ми правильно рухаємося, і це наступний етап, це треба пропрацьовувати. Mm-hmm. Тому що світ набагато ширше, і ми ще стоїмо перед викликом, коли буде трибунал, да, міжнародний, щоб максимально країн підтримали нас, щоб це було максимально легітимно. І над цим треба зараз працювати. І працюємо. І ще ж ми повинні розуміти, що ми не тільки повинні дипломатичні якісь стосунки налаштовувати, а ще й вижити і займатися війною. Тому сумнівно, на війні, як на війні. І насправді ж країни Африки, в них в багатьох них в силу різних причин були такі трагедії, як геноциди, і вони насправді їм має все це відгукуватися, і те, що коїть Росія в Україні, воно так само має ними сприйматися крізь призму особистого горя і особистих трагедій. Мені принаймні так видається. Пане Ігорю, яку роботу тут може Україна вести? Ми вже бачимо, що відбувся от нарешті візит, особисте таке вже ближче знайомство і знайомство з ситуацією в Україні і з тим, що коїть тут ворог. Які можуть бути наступні кроки для посилення співпраці України та африканського континенту? Ну, насправді ми вже робимо кроки, передусім, звичайно, це відкриття дипломатичних представництв, які вже і будуть допомагати організовувати інші види співробітництва, це і культурного там обміну співробітництва, освіти, ну і так далі, тобто по багатьох сферах. Було б добре там і залучення аналітичних центрів, засобів масової інформації, да, тобто мати майданчики для того, щоб доносити правдиву інформацію, да, ту реальну, яка відбувається, а не лише, щоб вони зважали на російські якісь джерела або тих, хто їх відповідно ретранслює. Але ми також повинні розуміти, що за африканський континент іде доволі серйозне протистояння великих геополітичних гравців. Це, як вже і колеги називали, відповідно, Китай. Російська Федерація теж має свої інтереси, але вона обмежена відповідно в ресурсах. Це європейці так само, вони не залишають просто Африку осторонь, теж намагаються бути там присутніми і мати відповідно свій вплив. Ну і звичайно, американці, зокрема в контексті
в контексті конкуренції, відповідно, з Китаєм. Китай дуже сильно впливає на африканський континент. Тут можна просто подивитися статистику державного боргу і який відсоток ці державні борги належать, відповідно, самому Китаю. І вам все стане, відповідно, зрозуміло. Тому ми маємо просувати свій порядок денний, але також ми повинні розуміти і зважати на більш широкий контур геополітичного протистояння, які, відповідно, там відбуваються. Ми вже почали цим робити. Шкода, що це не було зроблено, відповідно, раніше. Але, ну, я думаю, що ми робимо висновки і є, відповідне завдання президента нашому Міністерству закордонних справ в тому, щоб бути максимально активними в розвитку дипломатії, зокрема, з африканськими країнами. Ну, я думаю, що це буде давати, відповідно, свої плоди, тим паче, що все ж таки Україна зараз знаходиться в мейнстрімі. Ви ж бачили, як лідер Коморських островів, да, якщо не помиляюся, хотів доторкнутися до Володимира Зеленського, взяти його за руку. В його очах, напевно, він певна зірка, бо, відповідно, поп-зірка. Ну, я маю на увазі, що тут ми можемо використовувати той потенціал, який є у бренду України на сьогоднішній день. Це теж важливо, це теж ми можемо використовувати собі, ну, на користь. Нехай так і буде. Дякуємо вам дуже. Ігор Петренко, політолог, був з нами. Дякуємо вам надзвичайно за те, що поділились вашими думками. Пане Олеже, як я казав на початку, бачимо тенденцію на збільшення переліку цих країн, які хочуть виступати в ролі миротворців. Зокрема, є серед них і такі більш екзотичні, так, от, наприклад, нещодавно широко обговорювалися пропозиції Індонезії, яка взагалі хоче, називає окуповані Росією українські території спірними, і, мовляв, давайте там проводити якісь псевдореферендуми до виводу російських військ. І з чим пов'язана оця тенденція? Це таким чином Кремль намагається, ну, створити такий вигляд, що, мовляв, дивіться, скільки країн поділяють там наші якісь думки щодо вирішення, от як вони кажуть, цього, значить, цілей спеціальної військової операції. Так, я з вами згоден, що тут є кремлівські вуха, вони стирчать майже з кожної країни, яка сюди приїжджає. По-різному у них складаються стосунки у кожної країни, але і китайські, і російські інтереси вони обслуговують. Це не є погано, тому що, по-перше, Україна постійно перебуває на шпальтах газет всіх країн, і більшого світу, якщо Росія хоче затоптати цю тему, то вона навпаки її роздула вже до меж Африки. Інший момент, який мені дуже не подобається, що, ну, от країни зараз не буду називати конкретних політиків, але вони займаються політичним мародерством. Тобто вони знають, що Україна зараз популярна. Якщо ти говориш про Україну, говорять про тебе, і ти можеш отримати якісь геополітичні зиски. Так це теж буде. Але треба розуміти, що Україна себе веде трошки, ну, зовсім по-іншому. Коли раніше нас там ставили перед фактом, там ще щось там змушували, як ядерну зброю свого часу забирали, да? Ну, от майже ультиматум, або так, то зараз Україна, от остання прес-конференція там з африканськими лідерами показала, що ми не пропускаємо жодного неоднозначного слова. Ми навчилися вчитуватись в кожну літеру і не давати шанса на те, щоб нас підставили. Наприклад, як було сказано президентом Коморських островів про якусь дорожну карту. Так, ну от між рядочками проскочило. Ні, президент побачив, каже, яка дорожна карта. Да, давайте одразу, мовляв, щоб потім не було неприємних так, сюрпризів. І да. Саме цікаве було, що той, хто дорожну карту вкинув в інфополе, він просто стояв, камон, все, от хай відповідає хтось інший. А той, хто відповідає, він взагалі не знав, про що він говорив, він дорожню карту не використовував, він те, що написав, те й прочитав. Тому ми бачимо, що ми є тією країною, яка диктує порядок. Є наші мирні плани. От давайте до нього додавати щось позитивне. Давайте будемо розширювати. Але річище повинно бути українське. Тільки так, тому що на Україну напали. Вона проливає кров, а ви всі дивитесь про це по телевізору. Зрозуміло, що ми їхні війни не всі бачили, але зараз війна у нас. І тому саме так має розвиватися і ніяк по-іншому. І, до речі, про це от вчитування навіть того, що між рядків або що трактується, може трактуватися неправильно. До речі, під час візиту оцих африканських лідерів хтось із них один наважився назвати війну не війною, кризою. І пан президент зауважив, сказав, що ні, це таки війна, і давайте називати речі своїми іменами.
Ви гарно сказали про те, що це має бути українське річище. А хто, які джерела, які струмочки можуть інших країн доєднатися, аби це русло стало ширшим і допомагати нам в нашій справі протистоянні з ворогом? Ну, всі притомні. До речі, я хочу сказати, що ви дуже класно сказали про те, що Африка має розуміти через свою призму. От якби, а ми це обов'язково зробимо, їм розповісти, хто зробив Голодомор, і хто є правонаступником? І хто тепер може влаштувати його в Африці? А наступними будете ви. А ви знаєте, що таке голод. Ви знаєте, коли вас вбиває колонізатор. Тому ми повинні зараз будь-який струмочок зводити до цього річища. Навіть просто фактажний. Да, вони приїхали, і ну, я там досить критично ставлюсь, ви побачили, до цього приїзду, так? Особливо до Пітера. Да? Але ж про це говорять СМІ. Всі світові СМІ про це говорять. Африканські ЗМІ теж говорять. Тому це теж штурмочок. Про нас узнали більше. Десь ще там. І ну, головне, що ми спираємося на наших партнерів, які повинні нам гарантувати вступ в НАТО, ЄС і підтримку до перемоги. І це все буде тоді логічно. Тому що проти такого монстра, який зараз ще підтягує свої річки в своє річище, да, і струмочки, не дарма я казав, що Африка Путін може використати як людську бомбу, умовно, щоб був голод, і вони всі пішли в Європу. Тому нам треба продовжувати цю лінію, розширювати коло спілкування і не зупинятися. Ну, одне зауважу, що якщо у нас річка, то там у ворога точно не річка, там суцільне болото, на якому квакають огидні жаби. Дякуємо вам дуже. Олег Лісний, політолог, був з нами. Говорили про важливі речі, говорили про українсько-африканські стосунки, про візит африканських лідерів до Києва. І потім відтак візит до Москви, до Пітера. Власне, у що це все виливається і куди і як ми маємо рухатися далі в цій історії. Дякуємо вам дуже. Ми рухаємося теж далі. Постраждалих від російського теракту на Каховській ГЕС мешканців окупованих територій Херсонщини врятували спецпризначенці Служби безпеки України. Відомство оприлюднило відео героїчної евакуації. Одну з груп спецпризначенців окупанти обстріляли, але їхню позицію, обладнану на даху житлового будинку, одразу знищили артилерійським ударом. В СБУ зауважили, що співробітники Центру спецоперацій А разом із колегами із ЗСУ, ДСНС, ССО та іншими силами безпеки з перших днів трагедії вивозили людей, які потрапили у пастку на лівому березі Дніпра. Окремо доставляли продукти харчування та ліки за допомогою дронів. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, з нами на зв'язку. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Чи чуєте ви нас? Сподіваємось, чуєте і да. Бачите. Вітаю вас, да, чудово чутно. Вітаємо вас. Передусім, дозвольте вас запитати, що наразі відбувається на Херсонщині, які зараз, як долаються наслідки, наскільки зараз ситуація залишається критичною? Давайте порівняємо територію вільну і окуповану для того, щоб зрозуміти відмінності ось ці. Ну, розпочнемо з нашої території. Вона ситуація в нас, ну, як мінімум, керована. А зараз у нас все ще 5 населених пунктів перебувають частково непідтоплені. В інших, там, де вода вже відійшла, вона відходить зараз, її рівень вже менш ніж метр. Там працюють в першу чергу вибухотехніки, вони перевіряють території. Після того, як вони говорять, що там безпечно, там вже заходять правоохоронці, заходять працівники комунальних служб, заходять екологи, ДСНС, і там вже відбувається відкачка води з підвалів, ліквідація наслідків цього теракту і знищення біологічних відходів, які, ну, фактично є загрозою епідемічному стану нашої області. Зараз в нас немає жодних випадків захворювань таких важких інфекційних хвороб. Ця ситуація так само контролюється, і медична система наша готова до будь-якого насправді розвитку ситуації. На жаль, значно гірша ситуація на лівобережній частині Херсонщини, тому що, ну, по-перше, наш доступ, гуманітарний доступ до цих територій фактично, ну, його немає. Ті операції рятувальні, які є, ну, ця тема зараз все ще потребує, знаєте, інформаційної тиші, тому що, ну, це небезпека для людей, які цим займаються, це розголос певних деталей.
Але взагалом там дуже складна ситуація. Окупаційна влада, вона фактично провалила евакуаційні всі заходи, які необхідно було дуже оперативно проводити, рятувати людей. Така сама ситуація зараз, ліквідацію наслідків. Те, що вони роблять, вони більше роблять, знаєте, для пропагандистської картинки, ніж для того, щоб дійсно допомагати людям. І крім того, ну, знов цей російський цинізм і ця примусова паспортизація. Вони прийняли декілька програм підтримки компенсацій за заподіяну шкоду для людей, але люди можуть отримати ці гроші виключно, коли в них є паспорт громадянина Російської Федерації. Тобто таким чином вони спочатку підірвали ГЕС, створили жахливу просто екологічну катастрофу, люди залишились без домівок, без речей, без нічого, а потім вони не зможуть отримати будь-яку допомогу, поки вони не погодяться отримати цей паспорт. От це все, що потрібно знати, що з себе представляє цей російський світ, ця Російська Федерація. А люди, з того, що вам відомо, вони беруть ці паспорти? Як вони з себе поводять, як вони реагують на таку пропозицію ворога? Це абсолютно більшість наших людей. Це патріоти, незважаючи на те, що вони в дуже жахливих там умовах живуть, і постійні ці фільтрації, постійний тиск. Якщо там у людини є можливість відмовитись від нього та будь-яким іншим шляхом якось вижити, люди відмовляються. Але, на жаль, цей постійний тиск протягом тривалого часу, там певна кількість людей все ж таки вимушено погодитися, отримати цей паспорт просто для того, щоб вижити. Тому що в жодних коридорів, як це було раніше, зараз не існуючи, з Васильівку на Запоріжжя, вони закрили цей неофіційний коридор ще після того, як провели так званий референдум на Херсонщині. Я хочу нагадати, що тоді виїжджала тільки з Херсонщини кожен день 500, 600, 700 осіб. Кожен день виїжджала. Там черги були по декілька днів, іноді люди чекали, коли зможуть виїхати на нашу територію. Зараз немає цієї можливості, виключно через Крим, і там так само, ну, це дуже складний маршрут, і фільтраційні заходи там так само посилені, і немає жодної гарантії, що людина зможе спокійно виїхати, тому що там навіть діточок іноді вони допитують, як їх батьки відносяться до Росії, до російських солдат. Вони допитують тільки дітей, після цього так? Вони пропускають людей. Пане Юрію, вони допитують дітей? Так, так. Такі випадки є. І що вони в них запитують? Чи підтримують батьки? Да, як себе поводять батьки, чи підтримують Україну? Дивіться, коли родина намагається виїхати з цієї території через Крим, щоб потім потрапити на територію або третіх країн, або щоб потім повернутися в Україну, вони розділяють просто членів родини і навіть діточок, вони окремо допитують, а як батьки ставляться до Російської Федерації, а як вони називають російських військових, а чому ви вирішили виїхати. Ну, тобто вони перевіряють, вони виявляють людей, які, скажімо так, максимально патріотичну позицію мають. І, на жаль, є випадки, коли людей після цього просто затримують і вже відправляють на окремо допити, знімають їх з цієї адміністративної межі і доставляють до Сімферополя, і там проводять слідчі дії. Пане Юрію, неодноразово чули про те, як окупанти відкривають вогонь по людях, які намагаються залишити окуповану територію, втекти від повені. Ми опосередковано вже про це згадали. Утім, розкажіть, будь ласка, детальніше, наскільки непоодинокі такі випадки, що розповідають люди, яким вдалося вибратися самостійно, самотужки, по воді, ймовірно, навіть свого часу з тих місць. Дивіться, я не можу багато про це розповідати, тому що, ще раз кажу, ця тема, вона потребує інформаційної тиші. Поки не закінчаться всі евакуаційні дії, тому що це просто це додаткова небезпека для людей, які цим займаються. Стосовно взагалі, як поводяться російські військові, для них будь-який човен, який виходить на воду, це вже ціль. У нас було, на жаль, декілька випадків, коли просто розстрілювали або з дронів скидали в воги або міни на людей, які просто там або рибалили, або якось пересувалися Дніпром. Тому все, що виходить на воду зараз, це для них ціль.
незважаючи на те, з нашого берегу, з іншого берегу люди намагаються на воду вийти, вони це намагаються розстріляти, взривати. Це дуже небезпечно насправді. Пане Юрію, ще з того, про що знаємо, про що звітує саме ООН, окупанти не пустили місію ООН у район, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Про це заявила гуманітарна координаторка організації в Україні Деніс Браун. Російський уряд відхилив запит на доступ до територій, що перебувають під його тимчасовим військовим контролем. В ООН закликали російську владу діяти відповідно до своїх зобов'язань за міжнародним гуманітарним правом. Не можна відмовляти в допомозі людям, які її потребують. В організації запевнили, що продовжать докладати зусиль для отримання доступу до людей на окупованих територіях. Власне, пане Юрію, зараз скажіть, будь ласка, ситуація, можливо, якимсь чином змінилася? Чи окупанти дозволяють таким міжнародним місіям, можливо, іншим волонтерським організаціям допомагати людям і вивозити їх, евакуйовувати, можливо, надавати їм допомогу? Чи вони так само продовжують чинити опір? Дивіться, цього немає, я впевнений, цього не буде. Я ж от хочу нагадати, за весь час окупації, тимчасова окупація нашої території на півдні, нашої Херсонщини, жодного гуманітарного коридору не було погоджено для евакуації людей, для евакуації поранених, для завозу медикаментів, жодного. Зараз, я впевнений, вони так само не будуть дозволяти міжнародним організаціям, місіям доступу до цих територій, тому що тоді ці місії зможуть задокументувати докази військових злочинів Російської Федерації та наслідки злочинів бездіяльності окупаційної влади, тому що на тимчасово окупованих територіях за міжнародним законодавством вони несуть відповідальність за забезпечення базових гуманітарних потреб цього нашого населення. І зрозуміло, коли якщо б вони дозволили представникам ООН приїхати в наші Олєшки, в наші Гопри, в нашу в інші населені пункти, які зараз суттєво постраждали, коли б дали можливість поспілкуватися з нашими людьми, то весь світ би побачив, що таке ця Російська Федерація, ця російська окупація. Коли вони людей не рятували, коли зараз допомога фактично їм не надається, і тоді представники міжнародних організацій змогли би почути справжню думку цих людей. Для них так само це, ну, вони цього не допустять, тому що реальний настрій, там люди дуже чекають деокупацію, дуже чекають ЗСУ. Бачимо, як об'єдналася Україна на фоні лиха, яке спричинили окупанти, на фоні цієї найбільшої техногенної катастрофи за останні кілька десятиліть. Зокрема, 200 комунальників із 13 областей допомагають нині на Херсонщині ліквідовувати наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Таке от розповів заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба. Він каже, до Херсонщини приїхала і техніка чи не з усієї країни. Самоскиди, навантажувачі, ескаватори, трактори, сміттєвози. Не тепер, повідомив Кулеба, формують бригади енергетиків і газовиків. Вони мають відновити зруйновану інфраструктуру Херсонщини. Чи є вже певний план відновлення? Розкажіть, будь ласка, пане Юрію, адже розуміємо, що в нас відбудова триває попри війну, адже людям все одно треба мати необхідну інфраструктуру для нормального життя. Чи є взагалі якісь вже бачення напрацьовані? Можливо, хтось з наших міжнародних партнерів вже зголосився допомогти у відбудові регіону, яка необхідна внаслідок теракту росіян? Ну, насправді ця робота вона вже реалізується. Зрозуміло, що поки що вона носить локальний характер. І тут саме завдяки насправді своєчасної організації цих процесів військову адміністрацію і за допомогою тут за координацію Офісу президента, тому що допомагали військові адміністрації за всі України. Якщо б не було цієї координації, нам значно було складніше би залучати ресурси, які необхідні були для оперативного реагування на цей теракт. Щодо відбудови регіону, звичайно, це вже не наш регіональний рівень. На своєму рівні ми постійно спілкуємося з представниками іноземних організацій, приїжджають до нас і представники, скажімо так, спостережних місій від посольств країн Європейського Союзу, зустрічаємо, розповідаємо, що в нас дійсно відбувається. Для них, знаєте, побачити от ситуацію, яка вона є реальна, поспілкуватися з людьми, поспілкуватися з представниками місцевого самоврядування. Для них дійсно це має значення. Все це виконується. Стосовно
відбудови. Ну, зараз найголовніше завдання наше – це зберегти життя та здоров'я людей та локалізувати наслідки цього трагедії, тому що масштаби насправді, ну, вони катастрофічні. І ми розуміємо, що нам жити з цим один рік навіть після нашої перемоги. Але ну, все можна відбудувати. І я знаю, що зараз вже розглядаються технології відбудови цієї ГЕС, які дозволять значно швидше її відбудувати, відновити, ніж попередні прогнози, коли казали, що мінімум 5 років потрібно буде для того, щоб її відновити. Зараз є сучасні технології, які дозволять це зробити швидше. Зрозуміло, що ну, збитки колосальні, вони будуть рахуватися мільярдами, коли все це можна буде підрахувати. І екологічні збитки, інфраструктурні збитки, збитки для наших аграріїв, вони так само колосальні. Але ну, найголовніше зараз рятувати людей. Пане Юрію, лишається у нас буквально півтори хвилинки. Скажіть, будь ласка, для тих волонтерів, хто буде їхати на Херсонщину і продовжувати допомагати, продовжувати відбудовувати, що зараз, чому найбільша потреба у жителів Херсонщини? Це, можливо, якісь засоби гігієни, які завжди потрібні, їх завжди бракує. Це, можливо, дитяче харчування та сама вода. З чим до вас їхати? Розкажіть, будь ласка, які є потреби? Дякую. Дивіться, ну, взагалі потреби можна розділити на два умовних блока. Це перший блок – це те, що потрібно нашим ДСНС, нашим комунальним службам для того, щоб ліквідувати наслідки цього теракту. Там це інженерна техніка та конкретно, інше. Конкретно, помпи, да? Можливо? Що, для відкачування да. Вони? Назвіть конкретно, якщо ваша ласка. Да, все, всі потреби, вони систематизовані, вони є в доступі на офіційних ресурсах військової адміністрації, тому що там перелік може бути, там все дуже динамічно, вибачте. Як тільки ми отримали там необхідні ці ж мотопомпи, да, їх з переліку вбирають. Тому я вас прошу, перед тим, як формувати гуманітарний цей вантаж, зв'яжіться з військовою адміністрацією, з обласною, або просто на офіційних ресурсах, гляньте, там є всі потреби. І другий блок – це те, що потрібно безпосередньо людям, які постраждали. В них немає зараз проблем з їжею, з доступом до бутильованої води, навіть до бутової хімії. От такі речі, вони більш-менш все задоволені. Але це люди, які залишились без побутової техніки, без меблів, без білья постільного, от такі речі, да, вони необхідні. Добре, пане Юрію, ми вас почули, зафіксували, і, будь ласка, шановні волонтери, якщо збираєтесь їхати на Херсонщину, допомагати там, зважте, будь ласка, на рекомендації пана Юрія. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, був з нами, розбиралися з тим, що наразі, яка ситуація на Херсонщині. А з вами ці дві години були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Наш ефір триває, не перемикайте. Дякуємо.